Вітаємо вас. Триває наш інформаційно-аналітичний вечір. Для вас працюють Яся Лепка і Віталій Школьний. Ми бажаємо тихого вечора усім нашим глядачам і пропонуємо разом із нами та нашими гостями поговорити про головні події, які відбуваються у нашій державі та у світі. Адже Україна чекає на запрошення до Альянсу, Марк Рютте готується стати генсеком НАТО. Які перспективи чекають на Україну на липневому саміті у Вашингтоні? Про це йтиметься далі. І я нагадаю, що шлях до НАТО закріплений в українській конституції. А 9 липня очільники країн НАТО прибудуть до Вашингтона на щорічний саміт. Це буде символічна подія. Договір про колективну оборону від можливої радянської агресії був укладений 75 років тому, у 1949-му. Однак тематика саміту аж ніяк не обмежиться самими тільки парадними урочистостями. Внаслідок агресії розв'язаної Росії проти України безпосередньо біля кордонів держав НАТО триває повномасштабна війна. Відповідно, лідери Північно-Атлантичного блоку мають домовитися, як посилити власні оборонні спроможності та водночас допомогти Україні відбивати російську агресію. В НАТО обіцяють ухвалити на саміті максимально сильні рішення щодо свого східного партнера, зокрема, затвердити документи, які стануть мостом до майбутнього членства. Також розробляються моделі спільного довгострокового фінансування оборонних потреб Києва країнами НАТО. Втім, мало ймовірно, що на саміті буде озвучене запрошення України до вступу, а саме на це політичне рішення Київ чекає найбільше. Отже, наші перспективи та наші сподівання ми обговоримо із студійним гостем. Це Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України в Республіці Хорватія з 2010 по 2017 рік. Вітаємо вас у нашій студії. Вітання. Отже, саміт НАТО так чи інакше буде дуже важливою та знаковою подією для України. І давайте ми розіб'ємо питання таким чином. Що очікує отримати на цьому саміті Україна? І все ж таки, на що нам реально потрібно розраховувати і що нам реально можуть запропонувати? Ну, ми знаємо, що запрошення на вступ не буде. Це вже було озвучено багато разів. І ми вже зрозуміли, що його не буде. Нам сказали, що це запрошення буде до вступу НАТО після війни. Закінчення війни. Це неодноразово партнери наші зазначали, особливо це зазначає офіційний Вашингтон. На цьому саміті НАТО Брюссель, Вашингтон формують, так би мовити, якусь формулу, яка буде сильніша, ніж те, що говорили, що у України залишається перспектива, безоговірна перспектива членства, да? Що двері відчинені до вступу в НАТО. І між формулюванням, що Україну запрошують, так? Вашингтон нагадав, що в чому різниця запрошення до ЄС і НАТО. Якщо запрошують до НАТО, це відбувається протягом року. Якщо вас запрошують кандидатом фактично до ЄС, да, ваш переговірний процес може йти від 5 до 20 років і так далі. Тобто, пане Олександре, після моменту офіційного запрошення минає рік і країна офіційно приєднується до Альянсу? Ну, так було до цього часу, так було. Там нема записано десь в статуті, скільки це по часу йде. Ну, це протягом року вирішується це питання. А що взагалі таке запрошення до НАТО? Як воно виглядає? Має бути генсек сказати Україну? Генсек озвучить. Звичайно, це країни-члени. Знаєте, всі країни-члени мають дати добро на це, на членство. І тут виникає питання, яке ж це буде формулювання, яким працюють. Ось у вас зазначили формулювання, яке з'явилось щодо моста, освітленого моста щодо членства. Добре. Але ми повертаємося до такого питання. Ми вступаємо в НАТО, якщо закінчується війна. Виникає питання, як ця війна закінчиться? Для нас найголовніше. Питання, як закінчиться війна, по великому рахунку, нам головніше, чим сам вступ в НАТО. Ви ж розумієте, да? Нам головне в цій війні що? Перемогти. Що нам, як ми програють, а нам скажуть, що там у вас хороші перспективи і так далі. Нам головне в цій війні перемогти. Значить, на це сказалась недавно нова позиція Вашингтона, Кірбі, прес-секретар Ради нацбезпеки США, що Україна точно вступить в НАТО, якщо переможе Росію в війні. Це повторив Курт Уолкер, колишній спецпредставник США в Україні. Тому поки є час,
Я би працював з структурами НАТО. Якщо там важливо, це формула, воно для нас важливе і для натівців важливе. Воно має бути збалансоване. Тобто не настільки говорить, що вже ми в НАТО, і не настільки, що ми дуже далеко від НАТО. Як би ви сформулювали це? Я пішов би те, що сказав Волкер і Кірбі. Вони сказали горьку правду, що ми маємо перемогти, і тоді нас візьмуть. Ну, по великому рахунку, це чисто моя особиста думка, коли ми переможемо, нам уже так надто проситься, нас мають уже дійсно запросити, тому що ми важковаговики, ми перемогли в війні, ми додана вартість цього НАТО зростає в рази з вступом України. Між тим, ми зрозуміло можемо перемогти тільки за допомогою наших партнерів, особливо Сполучених Штатів Америки, ми це теж розуміємо. Тому формулювання, яке б я б запропонував, раз сказали, що ми маємо перемогти, це і є шлях до вступу зразу автоматичний, вносить в цю формулювання натівського саміту. НАТО допомагає Україні до тих пір, поки вона переможе Україну. Це значить, це значить, що нас приймуть в НАТО. Якщо таке є формулювання. Бо якщо ми не перемагаємо в війні за Кірбі і Волкером, нас, може, і не приймуть. А що значить перемагаємо у війні? Це широке поняття. Це від того, що ми ввертаємо статус-кво, коли почалась війна. Чи ми ширше перемагаємо, це відновлення кордонів 1991 року. Це серйозна перемога, а навіть статус-кво – це теж певна перемога. Ну от Кірбі, про котрого ви кажете, і Волкер, вони перемогу як описують? Вони не описують. От чітко ніхто її не описує. Але зрозуміло, що серйозна перемога. Ми виходимо на кордони 91-го року. Маленька перемога – це статус-кво. Від початку війни. Ми не претендуємо на якусь таку річ, щоб Росія втратила свої території, щоб ми там захопили якимись своїми військами чужу територію. У нас такого плану і близько нема. Це знають і в Брюсселі, і в Вашингтоні, і в Москві, і так далі. Тому вихід російських військ з території України – це не є стратегічна поразка Росії. Чому? Вона повернулася на свої кордони, на свою територію. Тому заява Путіна, що якщо Росія отримає стратегічну поразку, він вимушений буде застосовувати ядерну зброю, тому що рушиться тисячолітня Росія, хоча Москві тільки 800 років, розумієте, що в нього з історією щось не в порядку. Ну, це вже не вперше, да, та, мабуть, от, значить, не вистачить. Ця перемога не є автоматично тим, що Росія застосовує зброю масового знищення. Що вона просто повертається на свої території, що й треба, відповідно до статуту ООН, відповідно до діючих норм і принципів міжнародного права. Але, пане Олександре, мене бентежать оці абстрактні формулювання на кшталт «відкриті двері», «освітлений міст», «незворотній шлях». Ну, все те, що пропонується і пропонувалося раніше у Вільнюсі. Все ж таки, як ви вважаєте, чи варто перейти до більшої конкретики, вимагати більшої конкретики і більш чіткого політичного сигналу? Чи ми не маємо поки що на це розраховувати? Ну, побачимо, ми ж не можемо нав'язувати їм формулювання. Ми можемо так в дискусії сказати, раз у них там, вони до кінця самі не можуть визначити, чи ось бачення України, скажімо, воно нормальне. Раз вони говорять, це ж не ми видумали це формулювання до перемоги. Це формулювання Волкера, формулювання Кірбі. Кірбі при владі дуже впливовий. Він озвучений не від себе, а від вищого політичного керівництва. Тому це формулювання було б дуже добре. І, звісно, після цього формулювання, ви знаєте, як в НАТО, в них важливо спочатку на політичному рівні прийняти рішення, а потім уже всі... Там все-таки дисциплінована структура, раз таке рішення є, ось тоді працюють. Ага, значить, на перемогу.
А ми що до цього, як працювали, що не на перемогу? Всі, ну, ми відбивали агресію. У нас завдання було, щоб Україна не програла. Так, а тепер говоримо про те, щоб Україна виграла. Яка у нас був обсяг допомоги? Такий-то. Значить, для перемоги з таким обсягом неможливо отримати перемогу, яку до цього Україна отримувала. Значить, якщо є політичне рішення, значить, після цього йдуть фінансові, військово-технічні речі і так далі. От. І якщо ми цього доб'ємося, це добре. Ну, плюс президент говорив, що ми очікуємо рішення важливе для України, крім вербальних формулювань, це 7 ЗРК батарей Patriot або SAMP-T, да, це європейська версія. Ми очікуємо F-16 вже. Взагалі ми очікуємо 104 F-16. Для початку там, скажімо, 24, потім 48 і так далі. І ми очікуємо снаряди. Раз Росія домовилась в Північній Кореї 5 мільйонів. Це знищення всього. Ми за окремими даними. Да. Це, ще не це південно-корейська розвідка сказала. За останні 4 місяці 1,6 мільйонів вже дала Північна Корея. Значить, ми говоримо з НАТО. Ми ж, мабуть, маємо отримати не менше, чим дає Північна Корея Росії. Це ж нормально. Від всього НАТО і одна Північна Корея. Це ж нормально, кількість снарядів. Значить, це тут фактично і межі цієї дискусії про імплементацію ідеї, що пане таке посол, перемога. Пане посол, я пропоную доповнити нашу дискусію і розмову ще коментарем фаховим політолога Володимира Фесенка. Він з нами на прямому зв'язку. Володимире Вячеславовичу, вітаємо вас у нашому ефірі. Вітаю вас. Ми щойно із паном послом говорили про формулювання, які Північно-Атлантичний альянс буде застосовувати щодо участі України, майбутньої участі. Як ви пояснюєте, чому вони такі несміливі? Чому там звучить про шлях до НАТО, освітлений міст, а не звучить про слово членство або майбутнє членство України? Ну, найбільш просте і очевидне пояснення – нема консенсусу. Нагадаю, для того, щоб вступити в НАТО, потрібно отримати добро, отримати рішення необхідне позитивне від всіх країн, які входять в цей блок. Це вже більше 30 країн. І на сьогодні такого консенсу поки що немає. Друга причина, і на даний момент вона є визначальною, війна. Всі серйозні експерти, західні і наші, теж чудово знають, поки йде війна, запрошення до НАТО не буде. Це пояснюється на всіх рівнях, від Білого Дому до секретаріату НАТО і так далі. Інша річ, що от навіть в західних колах йде дискусія, що є пропозиції з боку України і з боку міжнародної групи Єрмака Расмуссена про те, що нас можна запросити з відкритою датою. Тобто завершення самої процедури входження до НАТО може відбутися після того, як закінчиться війна. А заявити про це треба раніше. От в останній доповіді, яка була оприлюднена декілька місяців тому, група Єрмака Расмуссена запропонувала навіть чітко конкретну дату визначити, щоб цей процес відбувся до 2028 року. Чому 2028 рік? Ну, мені здається, це пов'язано з тим, що це рік наступних президентських виборів в США. Тим не менш, дискусія йде про це. Думаю, що на даний момент на саміті в Вашингтоні, ну, будемо реалістами, ніякого запрошення не буде. І, ну, про це знають всі, хто більш-менш знайомий з ситуацією. Але коли і як це треба зробити, і як, які сигнали треба зробити Росії, що вступ України до НАТО буде неминучий, от про це, я думаю, розмова буде йти. І буде якась, скажімо так, оголошена проміжна програма або нові кроки, які засвідчать того, що цивільний шлюб України з НАТО, він продовжується, зміцнюється, а юридичне оформлення буде після завершення війни. Пане Володимире, наразі проти запрошення України до Альянсу виступають дві ключові країни – Німеччина та Сполучені Штати Америки. Чому? Ці застереження їхні, вони пов'язані в основному тільки із тим, що це може викликати, ймовірно, ескалацію з боку Росії? Чи є ще якісь причини?
Ну, йдеться не про ескалацію, а йдеться про неприпустимість, на думку Білого Дому, прямого військового зіткнення між НАТО і Росією. Логіка тут проста. Якщо Україна стає членом НАТО вже зараз, по відношенню до України буде діяти 5 стаття договору про НАТО, тобто колективна оборона. Це означає війну між НАТО і Росією. Ця війна з великою вірогідністю може привести до глобальної ядерної війни і самознищення всього людства. От така логіка. Тому в даному випадку не йдеться про те, що США і Німеччина взагалі проти членства України в НАТО. Ні, такого немає. Йдеться про те, що питання про вступ України в НАТО не буде вирішуватися, поки йде нинішня війна. Хоча, скажу відверто, в США і в Європі є і політики, і експерти, які вважають, що навіть після завершення війни не варто, скажімо так, приймати Україну в НАТО, тому що це призведе до до повторення війни між Росією і Україною. Хоча інша, мені здається, більш впливова група експертів вважає, що якраз навпаки, саме членство України в НАТО буде найбільш дієвим запобіжником, найкращою гарантією неповторення війни між Росією і Україною. Володимире В'ячеславовичу, залишайтеся поки в нашому ефірі. Ми повернемося до пана посла. Пане посол, скажіть, будь ласка, які очікування найбільші від саміту? Чи зміниться ставлення Північно-Атлантичного альянсу в ліпший бік або прогресивніший бік до України по завершенні цієї зустрічі в США? Ну, очікуємо. Інакше, якщо це буде у нас досягнення такі, які були в Вільнюсі і так далі, це значить стагнація. Ми на місці стоїмо. От ситуація динамічно розвивається, в Росії ростуть апетити. Ми чули заяву Путіна напередодні саміту миру. Він хоче забрати 4 області плюс Крим. Крим навіть не обговорює. Там, значить, він хоче демілітаризацію всієї України. Для чого демілітаризацію? Щоб більше ми ніколи не могли бути парірувати на можливий напад Росії. Ну, глобально, щоб просто знищити нас. Абсолютно, так. Да. От. Тому ось чекаємо реакцію наших партнерів. Значить, Путіна позиція – знищити Україну, щоб її не було фактично. Що партнери нам говорять про те, що Україну не мають знищити, значить, вона має отримати підтримку політичну, окей, в вигляді резолюції, дипломатичну в ході того дискусії, які будуть імплементувати цю політичну підтримку, заявлену на саміті, далі фінансову. Донедавна Столтенберг говорив, що НАТО дає Україні 40 мільярдів в рік і треба продовжити цю тенденцію. Вибачте, в 22-му році 40 мільярдів ще не втручався Іран і Північна Корея з 5 мільйонами снарядів. Не може НАТО залишати підтримку на рівні 22-го року. Це всім зрозуміло. Тому треба це говорити і доносити сигнали в тому числі. Тому дуже добре, що міняється генеральний секретар. Сподіваємося, в нього більш проактивна, зрозуміла позиція. Але ось дивіться, з допомогою НАТО є особливість. Сам Північно-Атлантичний альянс безпосередньо Україні допомоги не виділяє збройної і фінансової. Це роблять члени цього Північно-Атлантичного альянсу. Да. Як ви пояснюєте ось таку участь, модераторську НАТО, у виділенні допомоги? Чому НАТО... Альянс не розпоряджається безпосередньо, а це роблять його члени окремо. Ну, так, у них заведено. Тобто кошти, якісь централізовані кошти в НАТО нема, а ті, що дають, ось ми говоримо про самі цифри. Між тим, треба заохочувати країни-члени для збільшення цієї підтримки. Ми самі працюємо, це у нас двосторонні договори, так звані про безпеку, насправді про військово-технічну підтримку України. Да, ми вже уклали більше, ніж з десятком країн. А друге, ми сподіваємося на те, що і сам Альянс буде проактивно проводити свою політику щодо того, тому що ми говоримо, що, дивіться, ви вагаєтесь щодо членства України в НАТО, тому що чи не приведе, чи до глобального зіткнення і так далі. Є простий аргумент. Якби Естонія, Латвія, Литва зараз не були в Альянсі, вони були б уже окуповані. Були б уже окуповані, тому що вони легка здобич для російської армії. Тому заяви про те, що це запобігання якомусь більшому конфлікту і так далі. Так, членство Естонії, Латвії, Литві в Альянсі запобігло
якомусь великому конфлікту або великій поразці Альянсу, бо Росія б зайшла б і все, і не вийшла б звідти ніколи. Значить, треба з цього заходити, з цих подій. Ну і далі щодо скептицизму ж саме Вашингтону і Берліну. Добре, вони вважають, що не треба запобігти велику війну. А що, тоді Прага хоче цієї великої війни? Чи Варшава, чи Париж, чи Лондон? Вони ж теж не хочуть. Вони просто вважають, що це членство не приводить до великої війни, як хтось у них там говорить. Розумієте? Тобто в 25 країнах вважають, що не приводить до великої війни. А в двох країнах чогось вважають, що приведе до великої війни. Тому ось ця дискусія, вона йде, продовжується. Очевидно, на саміті це серйозна подія, тут має бути вже якісь консенсусні рішення. Але час такий, що щодо просто вербальних речей підтримки України вже ні. Ми очікуємо реальну підтримку, тому що серйозні речі відбуваються в Україні. Затрималась підтримка США на півроку, у нас серйозні стали проблеми на фронті. Це ми бачимо, очевидно. Тому ця підтримка не має зупинятися, вона має нарощуватися. Так. І нам треба боротися за це формулювання, що підтримка України до перемоги. Вже багато країн про це заявили НАТО. Так, пане Олександре. А з нами також і Володимир Фесенко. Я переадресую питання йому зараз. Як ви вважаєте, пане Володимире, зараз прем'єр-міністр Нідерландів Рюте вступить на посаду трохи пізніше після Єнса Столтенберга і стане генсеком НАТО. Як може змінитися політика Альянсу щодо України? І чи зміниться вона, коли в нього зміниться керівник? І чого конкретно нам чекати від Марка Рюте? Політику НАТО визначає не генсек НАТО, він виконавець. Політику НАТО визначають країни НАТО. Найбільш впливові країни НАТО, в тому числі і США, Німеччина, Великобританія, Франція. Будь-який генсек НАТО – виконавець в першу чергу. Він керівник секретаріату. Але він може висувати ініціативи, він може впливати на виконання рішень, на підготовку необхідних рішень. Я не очікую принципових кардинальних змін політики НАТО після зміни генсека НАТО. Те, що запропонував Столтенберг, от якраз перенесення акценту на НАТО з Сполучених Штатів на НАТО, йдеться і про логістику постачання зброї, йдеться про створення спеціального фонду фінансування України, воєнної підтримки України. Він пропонував взагалі 100 мільярдів створити такий фонд. Позитивної відповіді не отримав. Ну, тому от і залишились от ці самі 40 мільярдів, хоча реальна підтримка, вона насправді більше. Тільки США дають нам більше, ніж 40 мільярдів. Хоча там теж вона, ця допомога ну, розподілена по різних фондах, по різних формах підтримки і так далі. Тому генсек НАТО, він може бути достатньо дієвою, впливовою фігурою, але він один не визначає політики НАТО. Вона є дійсно консенсусною, але ключові її напрями формують, перш за все, в США. От чому Столтенберг пропонував перенести акцент саме на НАТО? І по фінансуванню воєнної допомоги Україні, і по логістиці постачання зброї. Це пов'язано з побоюваннями щодо приходу до влади Трампа. Оце головна зараз проблема, такий головний біль, виклик для НАТО. Рюте, я думаю, буде продовжувати ту саму, приблизно ту саму політику, яку проводив його попередник. І, можливо, буде йти мова про, ну, скажімо так, покращення оперативної роботи, аналітичної роботи, роботи, пов'язаної саме з безпосередньою підтримкою України. Я абсолютно згоден з тим, що зараз треба шукати формати, інструменти посилення допомоги Україні. Залишати її на тому ж рівні, як раніше, цього замало. Тому що ворог посилив наступ проти нашої країни, і нам треба активізуватися. І тут якраз НАТО може зробити дуже багато, будучи координатором цього процесу. І от це значною мірою буде залежати від нового генсека. Дякуємо вам за участь у нашому ефірі. З нами був Володимир Фесенко, політолог. Пане посол, пропоную продовжити думку от Володимира В'ячеславовича про настрої у середині блоку. Чим саміт НАТО
теперішній, от котрий буде в Сполучених Штатах Америки, відрізняється від саміту, котрий був у Вільнюсі. Вихідними я прочитав тривожне інтерв'ю лідера британських консерваторів, які, очевидно, можуть здобути владу у Великій Британії, про те, що НАТО якраз і схилило або підначило Росію до нападу на Україну. Тобто він використав ось цю тезу російської пропаганди. Чи не змінюється там баланс сил в якусь для нас тривожну або сумну сторону? Ну, це ультраправих. Да, лідер ультраправих заявив про це. Ну, фактично, така московська теза періодично кимось озвучується з політиків. Але це дуже серйозний політик? В Європі і США. Тому що Трамп таке сказав перед цим, якщо ви пам'ятаєте. Він сказав на наступний день, коли Путін висунув свій мирний план, а насправді ультиматум знищення України. Трамп заявив, що ми не маємо підтримувати Україну, тому що фактично політика НАТО підштовхнула Росію до нападу. Розумієте? Виявляється, НАТО винен цій війні, а Росія, це те, що Росія розповідає останні 3 роки майже. Да, значить, потім республіканська партія все це дезавоювала, що це не зовсім так. Перед цим же Трамп говорив, що взагалі Москву треба бомбардувати. У нього якісь шатання, розумієте, дуже серйозно. Від того, щоб знищити Москву, потім взагалі НАТО винен в тому, що почалась війна. А ще коли він виграє вибори, то ми закінчиться в Україні війна. Питання в тому, як, правильно? Зрозуміло, що це все передвиборчі там речі і так далі. Але ж всі сподіваються, що США існують декілька сотень років, не тисячоліття, як ви думає Путін, декілька сотень років. І зараз США ось останні 80 років прапор демократичного світу, на який дивляться, десь рівняються, десь переймають досвід, десь комунікують, хочуть бути союзниками такої країни, яка демонструє серйозні досягнення в економіці, політиці і в демократії. І всі хочуть мати такі ж досягнення, умовно, як в США. Тому, звісно, і згадали те, що деякі речі були зроблені про те, що якщо дійсно таке відбудеться, що Україну не будуть підтримувати, значить хтось інший має на якийсь момент підтримати Україну, взяти на себе зобов'язання рульового, якщо не США, то інші країни НАТО і так далі. Пам'ятаєте, 0,25 ВВП, це ж можна збільшити до 0,5 ВВП, тому що якщо Росія переможе і піде далі, у них на війну піде процентів 20 ВВП. Це ви про Естонію кажете, про ВВП, правильно? Яка виділяє 0,25 ВВП 0,25. На допомогу Україні. Я думаю, що і ця Норвегія виділяє, Польща виділяє, не тільки Естонія, Литва виділяє. Давайте все-таки от повернемося до того. Після саміту торішнього у Вільнюсі президент Зеленський був засмучений нерішучістю Альянсу. Зараз у нас є більші очікування, ніж від Вільнюсу? Я вам можу сказати, що ми можемо очікувати що завгодно. Ми хочемо отримати конкретні речі. Перше, військову допомогу. Президент декілька разів озвучив, і начебто ми вже чуємо сигнали, що цим 7 батареї є, F-16 на підході, бронетехніка на підході і так далі. Добре, це конкретні речі, які НАТО нам може дати. На підході ж і деякі речі по безпековим додатковим угодам. І разом з тим очікування з того, як Альянс позиціонує в тому, що він бачить закінчення війни тут. Ми чекаємо, як позиціонує себе Альянс щодо закінчення війни в Україні, яким чином вона має бути закінчена. Вже закінчується термін, коли Конгрес проголосував, пам'ятаєте, 61 мільярд, там же ж була умова, що Держдепартамент має підготувати план закінчення цієї війни і представити. Уже цей строк спливає. Значить, очевидно, він підходить під саміт, і там це бачення має бути озвучене. Яким чином бачать, перше, США з цією адміністрацією поки що, да? Але як союзники, бо вони мають погодити цю позицію з союзниками, закінчення цієї війни в Україні, яким чином
Її треба закінчити. Ми говорили, для нас важливо слово «перемога України» в цій війні. Пане Олександре, зараз ми долучимо також і думку із українського парламенту, тому що з нами на зв'язку Роман Грищук, це член постійної делегації у парламентській асамблеї НАТО і народний депутат. Вітання вам. Да, доброго дня. А які у вас, пане Романе, очікування від липневого саміту НАТО? Адже від минулого саміту, який відбувся у Вільнюсі, очікування вони були дещо завищеними. Тому цього разу ми як стараємося зі стриманим оптимізмом чекати на те, що відбудеться в липні у Вашингтоні. І просто стежимо за цими формулюваннями. Неважливо, буде це міст, чи буде це незворотній шлях до НАТО. Ми просто хочемо, щоб ми могли отримати наступний крок, ступити на крок далі після Вільнюсу. Наступний крок для нас – це запрошення. Запрошення, судячи з тих формулювань, з тих зустрічей, які ми ведемо з колегами, і тих сигналів, які поступають, цього не буде. І от вони шукають якісь із інших формулювань, щоб це було сильніше, ніж у Вільнюсі, але не було того бажаного нам запрошення. Тобто, пане Романе, щоб це були не відкриті двері, але не до запрошення. Десь посередині, щоб просто відтягнути цей момент, так? Знову ж таки, вони не можуть дати запрошення, але вони розуміють, що це не може бути якісь гірші, слабші формулювання, ніж у Вільнюсі, тому що це теж один з важливих пунктів на цьому саміті. Знову ж таки, нагадаю, я не знаю, ви про це говорили чи ні, саміт буквально за декілька місяців до виборів президента Сполучених Штатів Америки, тому для Джорджа Байдена це надзвичайно важливо те, як пройде цей саміт. Тому будь-які речі, які несподівані там можуть виникнути на саміті, вони максимально виключаються. Тобто, відповідно, те, що ми маємо зараз, ті сигнали, ті формулювання, які зараз звучать в суспільстві, які ми чуємо, скоріш за все, вони і будуть в фінальному комуніке саміту. Романе, а з боку України потрібно ще щось робити? Якісь кроки або виконувати якісь умови для того, щоб отримати ліпше формулювання? Яким чином ведеться робота про те, щоб воно було найбільш пристойним? Якось так. Тут чітко потрібно розуміти, що це не якесь конкретне домашнє завдання, яке ти виконуєш, і потім, якщо ти його виконав, тобі там ставлять якусь певну оцінку і є запрошення. Це абсолютно політичне рішення, і це ми маємо розуміти. Більше того, це абсолютно політичне рішення там Сполучених Штатів Америки, Німеччини, тому що ми знаємо, що східноєвропейські країни підтримують надання Україні запрошення вже на цьому саміті. Відповідно, це питання, знову ж таки, бачення Сполучених Штатів, бачення Німеччини, майбутнього України і відносин України з Альянсом. Ми бачимо і багато наших партнерів, колег і країн, які в східному фланзі НАТО знаходяться, розуміють, що потрібно слово «запрошення» і потрібно безпосереднє запрошення в НАТО. Українська сторона максимально робить все для того, щоб це отримати. Це і дипломатичні наші канали, віце-прем'єр-міністр, Офіс президента України, президент України безпосередньо надзвичайно великі зусилля докладають для того, щоб змінити думку всередині західних суспільств, особливо всередині Сполучених Штатів Америки. Пане Романе, наприкінці травня ви з колегами працювали у парламентській асамблеї НАТО. Що за підсумками цієї зустрічі ви можете нам розповісти? Найцікавіше послухати про закулісся, які сигнали ви, як український депутат, отримували перед Вашингтонським самітом від колег, яких ви там, з якими ви там зустрічалися і говорили? Так, от саме в фінальному комуніке парламентської асамблеї НАТО тоді і з'явилося оцей от незворотній шлях до НАТО, як більш сильне формулювання, ніж просто міст, яке пропонують. Знову ж таки, це не запрошення, але це те, що узгоджено було з партнерами, які найбільше підтримують Україну, що ми не дискутуємо питання, буде Україна в НАТО чи не буде. Україна буде в НАТО, це вже не обговорюється. Питання строків, умов і цього шляху, коли він буде. Так само тоді ж на парламентській асамблеї вирішувалося питання про надання дозволу Україні використовувати західну зброю по території Росії. Тоді була дуже потужна позиція нашої делегації, тоді була потужна така політична позиція Єнса Столтенберга з приводу того, що да, потрібно надавати і можливість такої. Ми це прийняли в фінальному документі цього саміту. Після того ми бачили, що пішли дозволи від країн, які доволі стримано спочатку на це реагували. Романе, а як українська делегація формулює, як би хотілося Україні, щоб було сформульовано це членство? Ну, звичайно,
крім запрошення. Як має звучати це формулювання? Україна в майбутньому стане? Чи яким чином? Як ви формулюєте в своїй групі? Це незворотній шлях до НАТО, це і звучить, що Україна в майбутньому стане. Нам треба слово запрошення. Будь-що інше, це буде такі, знаєте, окей, добре компроміси з нашим партнером. Тому що запрошення – це вже чіткий, зрозумілий механізм до членства. Все інше – це просто там гарні слова з тою чи іншою силою. І от хотілося, щоб якщо вже будуть гарні слова, то сила їх була побільше. А розкажіть, що ви як політик, як зробити так, щоб не розчаруватися результатами цього американського саміту, як було у Вільнюсі, коли навіть президент Зеленський засмутився після цієї зустрічі? Знову ж таки, я думаю, що зараз у нас більш реальні очікування і в суспільстві, в тому числі те, що ми з вами робимо, про що ми говоримо, ті сигнали, які там українські політологи, інтелектуали, дипломати дають, вони нам дають якісь стримані очікування від саміту. Знову ж таки, я впевнений, що будуть для України і гарні новини, в тому числі про нове озброєння або про збільшення протиповітряної оборони, тому що, повторюсь, ми ще раз розглядаємо цей саміт як частину ще й виборчої кампанії президента Сполучених Штатів Америки. Не давши запрошення, потрібно знову ж таки дати якийсь потужний правильний сигнал з Вашингтону для України. Пане Грищук, залишайтеся поки з нами. Ми поспілкуємось також із нашим студійним гостем, паном Олександром. Для України на її шляху до НАТО на Вільнюському саміті, власне, ухвалили важливе рішення. Її скасували ПДЧ, план дій щодо членства, і спростили ось саму цю процедуру вступу і фактично дорожню карту її прибрали. А що нам тепер робити? Тобто, на що нам потрібно орієнтуватися? Єдине, чого нам потрібно досягти, це, будемо відверті, вижити і перемогти свого головного ворога. А далі все має відбутися само? Да, перемогти. Мабуть, питання, дивіться, США в очікуванні виборів і залежить того, як воно буде, значить, це формулювання. Ми розуміємо, що Байден буде певною мірою, можливо, обережний і так далі, або орієнтуватися на виборців, які хочуть, що вони хочуть, американські виборці, значить, він, звичайно, буде на це орієнтуватися. А що хочемо ми? Ми очікуємо, що саміт – це крок до перемоги. Якщо цей саміт не є кроком до перемоги, а кроком до нових дискусій, то це не дуже добре. І я сподіваюся, що оця думка, мейнстрім, має бути у наших ЗМІ, мають наші посольства демонструвати в країнах-членах НАТО як бачення офіційного Києва, українського народу, який потерпає і хоче якомога швидше закінчити цю війну, але не поразкою. Тому у нас велике сподівання на альянс. І чому ми хочемо приєднатися до альянсу, в тому числі, щоб нам допомогли закінчити цю війну, а потім убезпечити як Латвію, Литву і Естонію від повторної можливої агресії військової. Почуємо ще Романа Грищука, члена постійної делегації в парламентській асамблеї НАТО. Романе, скажіть, чи відчуваєте ви роботу Росії по тому, щоб зірвати роботу української делегації або нашкодити українській делегації в НАТО і зробити так, щоб в нас там прихильників ставало менше і менше? І яким чином вони діють? Ну, перше, в парламентській асамблеї НАТО є країни не тільки члени НАТО, але і наближені там союзники, так як Україна, ми там без права голосу, але з потужною позицією. Немає там Росії близько. Чи відчуваємо ми впливи? Майже не відчуваємо. Є тільки там частина від якихось країн-делегатів, які з умовно, так як ми називаємо, проросійських партій. Але це жодним чином не впливає на нашу роботу, можливо, там тільки неодноголосно якісь такі радикальні рішення на користь України приймаються. Знову ж таки, як було голосування за формулювання про дозвіл Україні використовувати західну зброю по території Росії, не всі делегати підтримали, деякі утрималися, і ці деякі – це от ті європейські партії в країнах Європи в парламенті, які орієнтовані або так чи інакше можна назвати проросійськими. Але якогось саботажу ми не відчуваємо. Скажімо, уряди Словаччини і Угорщини, яких називають прихильними до Росії, симпатиками Росії, чи не шкодять вони в цій царині?
Тут потрібно розуміти, що парламентська асамблея представляє парламентарів від різних політичних фракцій. Знову ж таки, з цієї самої Угорщини є депутати, які максимально нас підтримують, які входять в міжпарламентську комісію Україна-НАТО, які приїжджають в Україну. Тому тут, знову ж таки, потрібно дивитися по політичним партіям. І є країни, які 100% нас підтримують, але там є делегації якоїсь з тих партій. Так. Але це не впливає жодним чином на роботу нашої делегації, більше того, не впливає на фінальні комуніке парламентської асамблеї НАТО, яка от із початку повномасштабного вторгнення прям максимальні потужні стейтменти видає на підтримку України. Так, сподіваємося, ці формулювання будуть якомога чіткішими і яснішими. І зрештою ми почуємо це саме запрошення. Я вам дякую за участь в нашому ефірі. З нами був Роман Грищук, член постійної делегації в парламентській асамблеї НАТО. Пане Олександре, зараз Україна активно підписує безпекові угоди з іншими державами, з нашими партнерами, причому більшість із них, вони є членами НАТО. Ці гарантії – це така собі, на певний час, альтернатива українському членству в НАТО, щоб отримати якісь обіцянки, якісь ті ж гарантії безпеки, поки на нашій території триває війна? Ну, це не альтернативна, ми працюємо на декількох треках, завжди безпекових. Треба розуміти, що завжди треба працювати на декількох безпекових треках. От Японія там, здається, 4 мільярди нам майже дає, а не член НАТО. Да? Але зато могутня економіка, є розуміння важливості цієї проблеми, Японія долучається. Тепер, дивіться, Північна Корея такі речі робить, очікуємо від Південної Кореї. І треба самим ініціювати ці речі з Південною Кореєю, враховуючи, що Північна Корея є становить північну певну небезпеку для Сеула і південнокорейських населення з тим, як ми співпрацюємо тепер. Зрозуміло, що вони сказали, що поки високоточна зброя туди не піде, тоді ми ще поки так, а як піде російська зброя, тоді по-іншому. Але самим треба вже цю роботу проводити. Сербія, здавалося, там про російських сил. Вучич заявив, президент, 800 мільйонів нам вже дали озброєнь. Потихеньку, розумієте, не треба про це кричати, розказувати. Ну, нам і так далі. Продали європейським країнам. Да, ясно, нам напряму. Зрозуміло, так. Да. Тому головне от результат в тому, що ми формуємо пул перемоги. Пул перемоги фінансовий, сучасне озброєння, ну, плюс політична підтримка і так далі. Тому ці двосторонні угоди – одні з важливих стеженів нашої майбутньої перемоги. Тим паче, коли ми заключаємо цей договір, ви бачите, що вони не йдуть на ратифікацію. Чому? Щоб швидше робились. Тому що ратифікація може тривати півроку, рік, півтора. З другого боку, приходить нова влада, вона може, в принципі, і відмовитися. Ну так, це такий нюанс. Але зате ти вже завтра підписав цю угоду, завтра вже можеш отримувати фінансування, озброєння і так далі. Нам треба завтра, а вірніше, нам треба було вчора. Тому ми на ці угоди йдемо, і вони правильні, що вони не підлягають ратифікації і з більшою кількістю країн, з тим, щоб різновекторно отримувати цю підтримку, щоб ми не від одного країни настільки фатально були залежні. І це правильна політика. А ризики того, вибач, американська угода, вона буде денонсована, якщо зміниться влада у Білому домі? Не виключено. Угу. Не виключено, що буде денонсована. Але знаєте, що я ще не виключаю? Що Трамп щось скаже, її треба посилити. Стратегічна невизначеність, коротше кажучи. Він може і таке сказати. Ну, Дональд Трамп може сказати, оскільки Дональд Трамп перший. Він може сказати, що її треба посилити. Байден почав скаже, надсилати що зброю Байден Україні. Нічого не зробив для перемоги України. Я прийшов, я посилю цю угоду, тому що я хочу щось зробити, на відміну від попередньої адміністрації. Пане посол, ви як дипломат, порадьте нашим глядачам, як не розчаровуватися у разі розчарування результатами цього американського саміту? І як не зачаровуватися? Яким чином потрібно сприймати ці події? Яким чином викрутити максимум, аби не розповідати неправду, а дивитися тверезо і прозоро на ці події? Ми говоримо, що є у нас певні очікування. Ми говоримо про те, що, в принципі, НАТО саме вирішує, що, як іде. Але разом з тим ми говоримо про те, що Україна має займати активну позицію, комунікувати з НАТО і, можливо, деякі речі пробувати змістити акценти на краще. Ми попробували в Вільнюсі
Ну, трошки вони, до речі, взяли до уваги, а трошки не взяли до уваги. Але це активна позиція і так далі. Не все наше врахували, ну, ми ж не члени, це ми були члени, тоді будуть враховувати набагато більше нашу позицію. Тому цю активну позицію треба тримати далі, говорити, що ми очікуємо. І говорить не тільки службовцям НАТО, а говорить виборцям всім в країнах НАТО, щоб вони зрозуміли, чому ми очікуємо цю перемогу, чому ця перемога потрібна не тільки Україні, а всій Європі і всім країнам-членам Альянсу. Тоді у нас буде синергія і перемога, про яку ми пишемо і, сподіваюся, досягнемо. Ну і найголовніше, не може ж відбутися кардинальний розворот в інший бік НАТО? Тобто підтримка НАТО як є, так і буде і після цього саміту, навіть якщо там не скажуть, Україна ставає членом Альянсу в найближчі роки, так? Ну, вони цього не скажуть, ставає Альянсом в ближчі роки. Ближчі роки – це 2-3, в 2-3, мабуть, що ні. Між тим, ми говоримо про те, що вона буде, ця запрошення. Нам, хоча якщо 2-3 роки, можливо, і буде, якщо ми наступного року успішно закінчимо війну, то може й 2-3 роки. Але для успішного закінчення війни це треба концентрація величезних зусиль для того, щоб ми це зробили разом з нашими союзниками. Пане Олександре, а чи може російсько-українська війна вона стати таким собі каталізатором або тригером, дати поштовх до того, щоб у Європі сформувався новий військовий блок, якщо це можливо? Можливо, який буде складатися із країн Східної Європи, із країн Балтії, тобто від тих країн, які найбільше, і звісно України, які найбільше можуть і найшвидше можуть постраждати від агресії Російської Федерації. Чи доцільно це і чи можливо це? Ну, ми чули і знаємо, що обговорювалися ці ідеї, так, щодо створення такого блоку, поки що його імплементації ми не бачимо. Але по закінченню війни цей блок може виникнути, тому що Україна тоді буде вже вільніша, спокійніша і з якоюсь доданою вартістю, сподіваємося. Але ви ж розумієте, що у випадку погіршення ситуації на фронті і так далі, з вами ніхто в блок вступати не буде. Чому говорить Кірбі? Тому що якщо ви там програєте, ви їм НАТО не потрібні, розумієте? Ви програєте. Окей. Ми говоримо для того, щоб виграти перше, друге, третє. Трамп говорить, що величезні кошти дані Україні. Ми говоримо, да, в порівнянні з Ізраїлем ефективність використаного долара на оборону в Україні в 300 раз більше, ніж в Ізраїлі. А що стосується Афганістану, як використовував кожен долар армія Сполучених Штатів Америки, 800 разів ефективніше. Тому говорить, що так дають просто гроші на вітер в Україну. Ну ні, дивіться, що пише Генштаб. Знищено 9 тисяч танків, 14 тисяч бойових броньових машин, 15 тисяч стволів артилерії, 28 бойових кораблів. І так. Коли ви це таке зробили? Хто з яких країн досяг такого, щоб ворог вніс такі втрати? Ніхто ніколи. За всі війни після Другої світової. Ніхто ніколи. Це зробили Збройні Сили України. За відносно малі гроші. То ми просимо ще трохи більше, щоб ми дотиснули ворога. А хто найбільше сумнівається із членів Альянсу і ставить отакі непристойні питання про ефективності і так далі? Ті, хто зав'язаний на Москву. Ті, хто з ними вже комунікував раніше. Ті, які десь щось мають зобов'язання, можливо, навіть таємні перед Москвою, тому вони такі речі і ставлять в публічну площину і сіють сумнів. Для того, щоб цих сумнівів не було, треба активніше працювати, я вам кажу, не тільки з політиками, а з виборцями, щоб виборці сказали, ні-ні-ні, пане Трамп, ми знаємо, що Україна робить на цій війні, який її вклад. А для того, щоб вони сказали, треба в цьому інформаційному американському просторі будь-що денно. А про ось ці вимоги Дональда Трампа, от ви праві, до речі, що він може і змінити кардинально свою позицію. Може. Він вже почав і виділяти летальну зброю напередодні от російського вторгнення в Україну. Про 2% ВВП, вимогу, яку він ставить до всіх країн НАТО. Ви як думаєте, чи можливо це виконати? І що це за 2% ВВП військових витрат? Бачите, він говорив, і це виявилось правильно. Тобто, якби в НАТО зразу було 2 ВВП, уже б на момент 22-го року НАТО був би куди сміливіший, бо в них було більше
всіх озброєнь і так далі. Вже 22 країни, 2% вийшли. Всіх 22 уже країн 6 вийшли на 2,5-3%, ну, які ближче до Росії і так далі. Скоро і інші підтягнуться. Тому є речі конкретні, які він говорить і які є що? Правильними. Ну, конструктивними, принаймні, конструктивними. В цих обставинах тому, так точно. Тому ми говоримо про те, що розуміємо, риторика пов'язана з передвиборчою ситуацією. І розуміємо, що коли це все закінчиться, ось тоді нам головне його позиція, яка вона буде. І от на той момент, коли він буде оприлюднювати цю позицію, ми маємо встигнути попрацювати з сенаторами, конгресменами, республіканцями, в Штатах, де республіканці при владі і так далі, з тим, щоб там було розуміння, чому так Україна розраховує на Сполучені Штати Америки. Але ж це не означає, що нам не потрібно працювати з ними зараз, прямо сьогодні, щоб отримувати і надалі двопартійну підтримку. Та не зараз, а позавчора. Позавчора треба було працювати. Сподіваємося, що працюємо. Ми чогось не бачимо, чогось не чуємо. Бо інакше, якщо не працюємо, це дуже небезпечно для національних інтересів. Це загроза національній безпеці України. Ви знаєте, Єнс Столтенберг після візиту Путіна до КНДР, вже на завершення зараз ми коротко проговоримо і цей момент, після от масштабної військової підтримки Росії Іраном і після того, як ми побачили декілька моментів, що вісь зла, вона набирає такої сили, сказав про те, що авторитарні країни об'єднуються. І це загроза, яку має бачити НАТО. Отже, і реакція НАТО мала би бути пропорційною. Чи не так? Об'єднуватись, розширюватись. Як Північно-Атлантичний альянс реагуватиме на зростання ось цієї загрози і на те, що вісь зла, вона стає потужнішою, судячи з усього? Вона небезпечна, вже її ідентифікували остаточно всі країни. Добре, там деякі країни ще, можливо, десь вагаються і так далі, з певних економічних причин і так далі. Але вони ідентифіковані, ця вісь зла. Але крім ідентифікації, ми ж говорили на початку бесіди, раз Північна Корея може дати 5 мільйонів. Ми звертаємося на саміті. 75 років існує структура найпотужніша в світі. А чи ви можете нам так допомогти снарядами, як Північна Корея? Просте, зрозуміле питання. Ну, ми, от якщо буде «ну, ми», це значить не готові відповісти. Значить, треба до саміту поставити це питання. Тому що виходить, що НАТО не здатен допомогти Україні навіть стільки, скільки Корея, але в сегменті, умовно, снарядів. Ні, в інших там не беремо, а снарядів. Але без снарядів, мін і так далі, всі ці речі багато на полі бою, ти їх не вирулиш і так далі. Тому ця демонстрація єдності і підтримки України має там прозвучати, бо інакше вісь зла, що просто перемагає. І перемагає де? Тут, в Україні. А війну в Україні Москва називає боротьбу з усім гнилим Заходом, де вона начебто тут переможе. Це ваш інтерес національний, державний, політичний? Мабуть, що ні. Тому ми маємо перевернути цю дошку і стати разом ще міцніше в цій боротьбі і очікувати на цю підтримку, допомогу стабільніше, ніж до цього. Ну, ви в цьому абсолютно праві, але щодо формулювань, ну, здатне НАТО забезпечити таку кількість боєприпасів, як Північна Корея для Росії. Принаймні, були підрахунки газети «Нью-Йорк Таймс», що потужності уже з наступного року на такі вийдуть. Європейський Союз тільки один зможе це постачати. Он Сполучені Штати Америки, до речі, про тих же республіканців, з котрими потрібно працювати, що у республіканських штатах будують заводи із виробництва артилерійських снарядів. Потенціал НАТО в 26 разів більше, ніж потенціал Росії. Ну, про що ми говоримо? І ми не можемо дожати ситуацію. Ну, звісно, що можемо. Так треба ж захотіти і вжити що? Конкретних кроків. Ось про це у нас дискусія зараз тут. Ну, і от в них є це хвилювання, котре ми постійно бачимо і на сторінках західної преси, і з вуст західних політиків про розпад Росії або про цю стратегічну поразку Росії, що вони бояться, що ядерна зброя розлетиться по всьому світові. І цей аргумент важко пробити.
Ну, нібито потрібен ще якийсь аргумент 155-го калібра з вуст якихось топ-політиків, щоб його пробити. Як ви думаєте, чому він такий міцний? Тому нам треба формулювання. Бачите, ми сказали, відносна перемога – це вихід на статус-кво на 22 лютого, 24 лютого 22 року. Ми говоримо, переконлива перемога – це вихід на кордони 91-го року. А стратегічна перемога, ми її можемо сказати, що ми не ставимо завдання отримати стратегічну перемогу, повернути умовно колись українцями заселений Краснодарський край. Ну, там були запорозькі козаки, його чорноморське козацтво і так далі, вони складали там 70% цього населення і так далі. Тому говорити про те, що Росія отримує стратегічну поразку, ми вже це говорили, ми ще раз партнерам маємо сказати, ми не йдемо на це. Стратегічна поразка – це якщо Росія втрачає території, якщо Росія розвалюється на якісь там речі і так далі. Чи вона розвалюється політично? Ну, важко сказати, я не бачу цього і так далі. А якщо розвалюється, то це завдання цих народів, які там щось можуть вирішувати і так далі. Так чи інакше, це дуже довгостроковий процес, за яким ми маємо стежити. Певні елементи і певні прояви ми бачимо вже зараз, але я думаю, що наше завдання зараз, конкретно у ці дні, максимально працювати з усіма можливими нашими союзниками, продовжувати консультації і все ж таки спрямуватися якомога швидше по цьому добре освітленому мосту, тим паче, що на шляху до НАТО Україна буквально в ці самі хвилини робить все можливе, щоб вступити до Альянсу, я маю на увазі, витискає агресора зі своєї землі. Я вам дуже дякую, пане Олександре. З нами був Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний та повноважний посол. Спасибі вам. Будемо раді бачити вас знову. А поки, Віталій, ми себе продовжимо, повернемося, знаєш, із такого об'ємного питання вступу до НАТО, майбутнього Україна на шляху до НАТО, а зараз українське суспільство на шляху до нових тарифів і нових цін. Зокрема, вже у липні ми їх побачимо. У липні можуть зрости ціни на пальне. Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроєкт, який підвищує акцизні нарахування на моторне паливо. Якщо документ приймуть в цілому, бензин і дизель можуть подорожчати приблизно на гривню, півтори, уже із наступного місяця. А ось значного зростання цін на скраплений автомобільний газ таниться. Депутати відхилили урядовий законопроєкт, який передбачав різке збільшення акцизу саме на пропан-бутан. І тепер очікуване здорожчання автогазу близько 10 копійок за літр. Підвищення акцизів на пальне – це вимушений крок. В уряді пояснюють його необхідністю наповнити бюджет. За розрахунками Мінфіну, завдяки цьому до державної скарбниці щомісяця буде надходити близько 1 600 000 000 гривень. До нашого ефіру долучається Ілля Несходовський, економіст, керівник аналітичного напряму мережі АНС. Вітаємо вас у нашому ефірі. Доброго дня. Ну і, власне, тут головне питання в тому, наскільки це здорожчання і наскільки ці акцизи, вони були необхідними. Поясніть, будь ласка. Ну, деякі говорять, що це виконання наших вимог перед Європейським Союзом, але нагальної потреби зараз їх відповідно впровадити не було, але була нагальна потреба щодо збільшення надходжень до державного бюджету. Треба розуміти, що у нас виникли серйозні виклики, пов'язані з мобілізацією, необхідністю збільшення фінансування нашої армії. Нагадаю, що абсолютно всі наші податки на сьогоднішній день йдуть тільки на армію. Решта фінансують наші міжнародні партнери. І от враховуючи те, що у нас є потреба у фінансуванні нашої армії, відповідно, таке рішення було прийнято. Наскільки воно абсолютно оптимально, ну тут важко сказати, наскільки воно оптимально. Чому? Тому що ми пам'ятаємо свого часу, що в 2022 році для того, щоб зменшити тиск на населення, навпаки, податки на паливо було зменшено, був відмінений акциз, а ПДВ був зменшений до 7%. В
Проте зараз, відповідно, відбувається таке збільшення податків. Звертаю дійсно увагу на те, що подорожчання, ну, по-перше, воно буде поступово, а по-друге, розмір подорожчання всього 1-2 гривні, плюс, і ще це залежить від того, яка буде ситуація на світових ринках. Від ціни на світових ринках наш бензин залежить набагато більше, ніж від наших податків. Тому в цьому контексті я вважаю, що так мінімально впливає на населення, мінімально впливає на бізнес, це не спровокує додаткову якусь інфляцію, проте, як вже зазначено, це достатньо великий плюс до бюджету, для того, щоб мати можливість покращити фінансування Міністерства оборони нашої армії. Пане Ілля, а чому вважати, що не повпливає і на ціни? От 2 гривні – це скільки? 4% від варт на 4% зросте. Яку питому частку займає пальне, от, наприклад, в доставці товарів або там в вартості продуктів харчування чи чогось іншого? Ну, дивіться, щоб ви розуміли, це лише максимум там 5-7% у вартості продукції. 5-7%, відповідно, якщо ми множимо на ті 4%, які зростає, це 0,2%. Звичайно, це не вплине там серйозно на те, щоб ціни на продукцію почали зростати. Можливо, незначне зростання в розмірі там 1-2% – це на перевезення. Це дійсно може бути обґрунтовано, проте це таке незначне зростання, що, скоріше всього, враховуючи, що є певна конкуренція між перевізниками, навряд чи вони на це підуть. Тому в цьому контексті навіть та галузь, та сфера, де ціна бензина є вирішальним, це перевезення, навіть тут це не спровокує значне зростання вартості їх послуг. Як правило, після таких, перепрошую, ще про цю ціну продовжу, як правило, після цих підвищень потрібний певний часовий лаг, щоб це підвищення і зростання цін на певні відсотки відчулося. От в плані акцизів на пальне, якщо вони або коли вони зростуть, коли відчується це незначне здорожчання? Деякі взагалі не відчують. Ще раз, є коливання цін на світових ринках. Якщо брати, і у нас дійсно є певний часовий лаг від того, що відбулося на світових ринках, і відповідно, по якій ціні ми купуємо бензин. Цей лаг дорівнює десь приблизно 2-3 місяці. Враховуючи те, що у нас відбулося незначне здорожчання, незначне здешевлення нафти на світових ринках, десь приблизно якраз 3 місяці тому, то ціна залишиться, може залишитися такою, як вона зараз є. У нас ринок є конкурентним, у нас на сьогоднішній день борються за споживача, в тому числі пропонуючи ціну як можна краще для того, щоб саме у тебе купили бензин. Як результат, поступитися в маржі там умовних пару відсотків, а набагато і не збільшувати ціну, це набагато вигідніше буде для автозаправочних станцій, ніж, наприклад, там збільшити і відповідно там відштовхнути від себе якусь частину тих покупців, які є. Тому я думаю, що тут навіть не буде якоїсь такої серйозної конкуренції, серйозного здорожчання. Хтось залишиться на той самій ціні, хтось збільшить ціну на 2-3 гривні, ну а хтось, відповідно, буде шукати в цьому певну перевагу для того, щоб збільшити тих покупців, які будуть купувати його бензин. Пане Несходовський, традиційно найцікавішим і найбільш турбуючим населення і наших глядачів питанням є питання курсу гривні, курсу долара, валют. І тут хочу запитати у вас, куди зараз розвернулась гривня, які ваші прогнози приблизно до кінця літа, і що ви можете порадити нашим глядачам стосовно того, чи варто зараз купувати долар, чи краще почекати, чи взагалі продавати? Ну, треба розуміти, що дійсно з початку року у нас відбулося девальвація валюти.
А чому це відбулося? Це відбулося внаслідок багатьох факторів. А об'єктивних таких факторів – це обстріл нашої енергетики. Це призвело до того, що замість того, щоб експортувати ту електроенергію, яку ми виробляємо, ми навпаки суттєво наростили імпорт електроенергії від наших партнерів. А плюс ситуація на світових ринках. Тобто, іншими словами, сукупність цих факторів призвело, що воно почало тиснути на гривню. Крім цього, ще один такий момент. У нас була певна затримка в отриманні міжнародної допомоги в січні, лютому, навіть частково в березні місяці. Уже в березні, в кінці березня ми отримали суттєву підтримку від наших партнерів. Це і по програмі Ukraine Facilities, це і проголосоване в подальшому відповідне рішення щодо виділення 61 мільярдів. Це і допомога від Японії, від світових організацій. Як результат, відповідно, це колихнула гривню в бік девальвації, але разом з тим, в принципі, це відбулося не в тих великих обсягах, як можна було би очікувати. Зараз ми вже маємо достатньо валюти, яка необхідна для фінансування наших бюджетних видатків. А крім цього, це питання в тому, що у Національного банку достатньо золотовалютних резервів і того, щоб впливати на цю ситуацію. І в цілому, відповідно, відбулася за останні декілька тижнів стабілізація, про яку я, в принципі, говорив, коли зросла трошки вище за 40 гривень курс національної валюти, і зараз тримається від 40 до 41 гривні. Коливання десь приблизно біля 40,5. А враховуючи те, що Національний банк є достатньо, скажімо так, контролює ситуацію, цей курс вплине. Ще один фактор, до речі, який вплинув на те, що курс вийшов за межі 40 гривень, це валютна лібералізація. Треба розуміти, якщо не проводити валютну лібералізацію, то ми не можемо залучити ні кредити комерційні підприємства, ні, скажімо так, є певна відповідальність перед нашими партнерами. Тому така валютна лібералізація була потрібна, але вона однозначно призвела до того, що попит на валюту з боку комерційних підприємств зріс. І воно штовхнуло з рівня 39,5 до 40,5 гривень за долар. Тому зараз у нас стабілізація, ніяких серйозних викликів до кінця літа не спостерігається. Певна невизначеність у нас є на зиму, тому що треба розуміти, що те, що не буде електрики, це не лише тільки питання самої електрики, так, це питання також далеко не всі підприємства зможуть перейти на якісь альтернативні джерела постачання електроенергії, а ті, хто перейдуть, вони будуть змушені платити за цю електроенергію в 2 і в 3 рази дорожче на той період, коли буде відключення. Відповідно, по цим графікам у нас трошки є певна невизначеність. Ну, навіть і ця невизначеність, вона не відштовхне там вище максимально ще, можливо, ще 1 гривня. Але це зимою, і це, скажімо так, питання ще часу, і при необхідній підготовці до зимового періоду наші виклики, вони будуть менше, а відповідно і курс стабільно. Пане Ілля, розкажіть, будь ласка, наостанок, звідки беруться такі розмови і такі прогнози, і, зокрема, як то кажуть, у Вайбері надсилають про долар по 45 і бензин по 60, і що з ними робити? Ну, тут треба розуміти, що ворог, він вкладає кошти на те, щоб розхитати ситуацію. І для нього треба максимально, для того, щоб розхитати ситуацію, максимально негативно. І незважаючи на будь-які об'єктивні чинники, навіть бачачи ті цифри, які є щодо золотовалютних резервів, щодо допомоги від наших міжнародних партнерів, щодо надходження валюти і так далі, тільки відбувся там незначний якийсь скачок, тобто, або, скажімо так, штовхання вгору, тобто був 39,5, стало 40 гривень. Все. Далі потім починаються розмови про катастрофу, про те, що у нас буде просто гіпер якась інфляція і так далі. Ну, ще раз, тут краще слухати українських економістів, які об'єктивно дивляться на ситуацію і цифрами доводять про те, яка у нас об'єктивний розвиток подій.
І коли з цифрами ти доводиш про ті суми, які у нас на сьогоднішній день є, а також говорячи те, що людина говорила певних, наприклад, півроку тому назад, порівнюючи з його прогнозом, і ви бачите, що цей прогноз здійснюється, то, перепрошую, кого треба слухати? Той, хто коли постійно обіцяє по 45, у нього ніколи прогнозу не збувається, чи та людина, яка говорить чітко, що тут так, тут буде певна незначна девальвація десь на гривню. Тут у нас стабілізація до кінця літа. Ось таким, відповідно, експертів, які дають точні прогнози, треба вірити і орієнтуватися на їхню думку. Ну так, і не читати таких дурниць. Я вам дякую за участь в нашому ефірі. З нами був Ілля Несходовський, економіст, а також керівник аналітичного напрямку мережі АНС. І поки життя в Україні триває, і поки життя в Україні триває попри все, скажімо так, Росія не припиняє брязкати ядерною зброєю. Тепер диктатор Путін нібито прирівняв поразку в Україні до тієї можливості, коли він може застосувати ядерну зброю, що в цьому контексті поговоримо далі. Російський диктатор Володимир Путін продовжує озвучувати ядерні погрози, щоб завадити подальшій підтримці України країнами Заходу. Також ця інформаційна кампанія Кремля спрямована на підрив зусиль міжнародної спільноти щодо узгодження свого стратегічного бачення перемоги України. Про таке пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Кремлівський диктатор спершу на прес-конференцію у В'єтнамі заявив, що Москва розглядає можливість зниження порогу застосування ядерної зброї в російській ядерній доктрині. І, мовляв, можлива майбутня стратегічна поразка російських сил на полі бою в Україні призведе до кінця державності Росії. І вже наступного дня продовжив свої страшилки. Ось тільки вже перед російськими офіцерами-випускниками. Там він запевняв, що Росія і надалі планує розвивати свою ядерну тріаду як гарантію стримування, стратегічного стримування і підтримки балансу сил у світі. І працює над збільшенням свого звичайного бойового потенціалу та оборонно-промислового виробництва. Росія не застосує тактичну ядерну зброю, якщо контроль над тимчасово окупованим Кримом опиниться під загрозою. Про це заявив керівник головного управління розвідки Кирило Буданов у інтерв'ю The Philadelphia Inquirer. За словами силовика, так звані «червоні лінії» російського диктатора Володимира Путіна щодо півострова неодноразово перетиналися, коли Україна там уже обстрілювала російські військові бази британськими ракетами. По-перше, я знаю, що там насправді відбувається. По-друге, я знаю реальні характеристики російської ядерної зброї. Яка користь від цього? У нас немає великого скупчення військ, до якого була б доречна така ядерна зброя. І пробити діри в наших рубежах оборони, можливо, звичайними засобами ведення війни. Крім того, використання ядерної зброї призведе до великих політичних ризиків для Путіна. Що ж там насправді відбувається? Поговоримо детальніше із політологом Ігорем Петренком. Пане Ігорі, вітаємо в нашому ефірі. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, чому знову Росія так багато говорить про ядерну зброю? Здавалося, що її пік минув на початку травня. Тепер знову воно струменить догори. Ну, тому що Російська Федерація, вона втрачає свій авторитет, насправді ще більше. І ну, це не стільки авторитет, а скільки просто вагу в геополітичних відповідно розкладах. Тобто ми маємо успішно проведений саміт миру, ми маємо дозвіл з боку країн-партнерів бити по території Російської Федерації. Так, можливо, там не все так однозначно, але тим не менше ми відповідно вже це реалізовували не один раз. Далі Російська Федерація вона не може особливо просунутися, попри те, що вони наступають, у них є окремі там тактичні успіхи. В цілому це картину відповідно не змінює. Далі Сполучені Штати Америки, Канада, Британія, вони доволі болючі санкції ввели проти фінансових інституцій Російської Федерації. Готується новий відповідно пакет санкційний, і особливих союзників Російської Федерації не залишається. Тому він поїхав відповідно і до Північної Кореї, заключив договір. Це знову ж таки намагання підвищити ставки і покласти на стіл перемог ще типу один козир, який він може застосувати. Китай доволі обережно ставиться, попри те, що він дійсно допомагає Російській Федерації, але переходить, як у нас вже модно казати, там червоні лінії певні, зокрема, це напряму не постачає озброєння. Та й в принципі китайське озброєння поки що не було зафіксоване те, що воно використовувалося в Російській Федерації відповідно проти України. Тому йому потрібно щось, щоб привернути увагу відповідно, і щось, щоб
можливо, викликало якісь певні дискусії, що це десь когось могло налякати і так далі. Тому от таким чином вони і намагаються це робити, починає брязкати зброю. Єдине, що тут треба розуміти, що незастосування ядерної зброї – це є консенсус, в принципі. Можливо, крім Російської і Північної Кореї, це, в принципі, загальносвітовий консенсус, який підтримує, зокрема, такий великий кравець, який допомагає Російській Федерації – це Китай. Ну, ось я якраз хочу вас в контексті Північної Кореї запитатися, чи ще якась країна, котра володіє ядерною зброєю, поводиться таким чином, крім Росії і Північної Кореї, тобто погрожуючи своїм сусідам. Ну, скажімо, в Ізраїлі офіційно не підтверджено, що вони мають ядерну зброю, однак, мабуть, же вони мають. І Ізраїль жодного разу не погрожував ні Ірану, так само і Китай не погрожує за Тайвань ядерною зброєю. Слухайте, жодна адекватна країна, вона не погрожує застосуванням ядерної зброї. Заяви Путіна, вони є якраз такими, які висловлюються від безвиході. Тобто він зараз не розуміє, що йому робити. Він розуміє, що намагання створити якийсь певний перемовний тренд, вони провалилися, там повернутися до якихось стамбульських домовленостей. Він розуміє, що його починають більше витискати з боку наших відповідних партнерів, і тому йому треба щось зробити, заявити, що могло би бути якимсь чинником цього тиску. Але знову ж таки, по-перше, у Російській Федерації є доктрина застосування зброї, і там, ну не те, що дуже чітко, але там прописані випадки, коли вони можуть застосувати. Далі згадайте, що нам погрожує зброю, що бити по Криму ми почнемо. І так далі. І вони до цього не дійшли. Тому тут з Буданом можна погодитися, це дійсно буде мати доволі серйозні, навіть тактичне застосування зброї, тактичне ядерної зброї, серйозні політичні наслідки. І передусім може прилетіти навіть стільки не тільки від того ж відповідного Китаю, що дуже серйозно може вплинути на ту підтримку, яку він отримує з Китаю, і це може дійсно пришвидшити колапс самого путінського режиму. Тому я думаю, що це дійсно більше від безвиході і перебити той негативний тренд для нього, для Путіна, для путінського режиму, який ми відповідно зараз маємо. Знаєш, Віталію, я вже, мабуть, не підрахую ту кількість разів, оскільки у міжнародній пресі і взагалі в публічному просторі Путін в чергове підіймав свою ядерну дубину і намагався всьому світу сказати, ай-яй-яй, не можна робити те, не можна робити інакше, так підтримувати Україну не можна. Але ти знаєш, щоразу мені здавалося, що наші західні партнери, вони дедалі більше починають розуміти, що насправді всі ці заяви – це блеф, це намагання підняти ставки, що це просто ядерний шантаж Путіна, і насправді жодна із цих заяв, вона не несе реальної небезпеки. Ну от ти зізнайся, скажи правду, чи виникали в тебе думки протягом ось цього російського вторгнення повномасштабного, що Росія може застосувати ядерну зброю проти України? Дивись, ми не можемо знати, що в голові у диктатора. І ми розуміємо, що загнаний у кут щур, він може бути дуже і дуже небезпечним, і діяти дуже непередбачувано. Але, на мою думку, це на рівні шантажу так і залишиться. Навіть що стосується застосування тактичної зброї десь в доволі вузькому проміжку на лінії фронту. Тому що, ну, насправді, можна досягати успіхів і конвенційною зброєю, і, на жаль, зараз Росія має певні успіхи. Тому сенсу застосовувати навіть тактичне я не бачу. Але це моя суб'єктивна думка, це я тобі кажу просто як журналіст, який, ну, читає міжнародну пресу і цікавиться цією темою. Я теж можу, як і журналіст, і як громадянин сказати, в 2022 році у мене ще виникали думки про те, що Росія може застосувати ядерну зброю проти України, а потім я подивився три величезних розслідування про особистість самого Володимира Путіна, як він приймає ванни зі спилених оленячих рогів. Потім я побачив, на що він перетворив свій палац, як він дбає про свою
свою безпеку. Ну, людина, яка фанатично помішана на того, щоб в нього були там струнки ніжки і пухкі щічки від крові, ну, точно не буде це застосовувати. До нас повертається Ігор Петренко, до нашого ефіру. Пане Ігор, як українському суспільству варто сприймати ось цей потік заяв російських про цю ядерну зброю? Ну, вони не говорять про їхнє застосування, але знову ці розмірковування. Що українському суспільству? Як варто їх сприймати? Ну, дивіться, передусім, ми маємо бути максимально спокійні. По-друге, якщо людей хвилює це питання, їм потрібно просто знайти ресурси і почитати. Бажано офіційні, певні роз'яснення, або це протидії дезінформації. Почитати, що таке тактичні ядерні зброї, які, скажімо, які негативні наслідки воно може нести, на яку саме територію і так далі. Далі треба зрозуміти чітко, як діяти в випадку того, якщо дійсно може бути застосоване ядерне озброєння. Певні заходи безпеки, які необхідно здійснити. Тому ми маємо бути готові насправді до всього. І ми виходимо зараз з того, що це нераціонально. Та? Але Путін інколи він може діяти ірраціонально. Але також треба розуміти, що використання ядерної зброї, як на мій погляд, знову ж таки, він швидше приведе до максимально швидкого колапсу Російської Федерації, насправді. Тому це точно буде не виграш, а то буде програш. І все ж таки мені видається, що розуміючи ті вкрай негативні наслідки, які вони можуть отримати, вони на це не підуть. Як мінімум зараз. Плюс, дивіться, вони ж дуже вибірково ставляться до за використання свого там захисту певних територій. Ви ж пам'ятаєте, да, що там теж він розповідав, що ну, типу, одна справа бити по території Російської Федерації міжнародних кордонів, да, і там ті території, які були відповідно окуповані. Да, це ми бачимо відповідно і, зокрема, по Криму. Україна, вона жодним чином не висловлює якоїсь загрози території Російської Федерації, міжнародно визнаних відповідно кордонах. Всі ті заходи, які ми здійснюємо, вони мають чіткий військовий план, да, чітку військову ціль, яку ми застосовуємо. Тому Україна точно вона не провокує Російської Федерації. Ми тобто, наразі не загрожуємо існуванню Російської Федерації відповідно як країни. Тому жодних підстав немає, це всі чудово розуміють. Чи захоче Кремль створити якусь підставу спробувати? Може, але ж ви розумієте, що це демонстрація слабкості, шаленої слабкості самого Путіна, да, що фактично без ядерної зброї він може забезпечити безпеку відповідно країни. Ну і так далі. Ну, мені видається, що це все ж таки більше певна гра і намагання знову ж таки підвищити певні ставки і перебити той негативний тренд, який да, щодо закручування гаєк навколо Російської Федерації. Трошечки конкретніше зараз поговоримо про зброю, адже до нашого ефіру долучається Олексій Гетьман, військовий оглядач та учасник російсько-української війни. Майор запасу, вітання вам. Вітаю вас. Пане Олексію, роз'ясніть нам, будь ласка, трішки детальніше. Хочемо розібратися, що таке ось тактична ядерна зброя та стратегічна ядерна зброя. Ми розуміємо, що різниця, вона в потужності і в радіусі дії. Чим вони принципово відрізняються? Що таке ядерна тріада, про яку також постійно полюбляє кричати Путін? І чи реально є у них оці ракети судного дня? Що таке ракета судного дня? От ви нам розкажіть, тому що в російських ЗМІ ми зустрічаємо і такі погрози. Мертва рука, ракета судного дня, ядерний попіл. Ну, слухайте, реагувати на це. Давайте про серйозні речі. Тактична і стратегічна ядерна зброя відрізняється, по-перше, ви правильно це зауважили, дальністю польоту і, звісно, носіями. Зазвичай стратегічна ядерна зброя використовується міжконтинентальними балістичними ракетами, які піднімаються, ну, сатана, оці, ну, ті, що робили на Дніпропетровському Южно-будівельному заводі, на ЮМЗ. Вигоня, принаймні, для цих ракет. Тобто ми зробили ракети росіянам, виходить. Це ще було під часи Радянського Союзу. Це міжконтинентальні балістичні ракети мають велику дальність польоту, це десятки тисяч кілометрів, вони піднімаються в, ну, практично в космос. Там головки в бойову частину вона складається там 5-7-10 невеличких, скажімо, бойових частин. Вони дають начебто морковка, тільки стеблем вниз стирчать. Це ще називається на сленгі у ракетчиків автобус. Тобто цей автобус в
в космосі розкриваються, і ці ракети вже прямують безпосередньо згори донизу на туди, куди вони спрямовані. Так працює стратегічна ядерна зброя. Тактична ядерна зброя – це те, що може використовуватись на відносно невеликих відстанях. Хочу нагадати, всі це вже чудово знають, правда, що ракети малої дальності – це ракети до 500 кілометрів, ті, що атак – це не ракети великої дальності, це ракети малої дальності. Ракети середньої дальності – це до 1000 кілометрів, і ракети великої дальності – більше 1000 кілометрів. Коли ми кажемо про далекобійні ракети, то в нас, нам передають наші партнери тільки ракети малої дальності – до 500 кілометрів. Так, ну так, міжнародна класифікація. Ці ракети можуть використовуватись для нанесення тактичних ядерних ударів. Це може бути невеликі, навіть половина кілотони в тротиловому еквіваленті. Є навіть снаряд з ядерним зарядом міни. Тобто те, що використовується на полі тактичному рівні, ті ракети не можуть долітати на велику відстані, але воно і не треба. Це використання безпосередньо на полі бою. Ну, така різниця. Щодо тріади, це теж доволі відома речі. Це ракети, які росіяни зберігаються, шахтне зберігання, тобто стаціонарне. Це ракети, які знаходяться на літаках, можуть знаходитись для атаки. І це ракети, які знаходяться в морському флоті. Підводні човни, надводні кораблі, там є можливість використовувати можна використовувати ядерну зброю. До речі, всі ті ракети, які атакують нас, Х-101, Х-555, Кинджали, Прикри, вони теж, Іскандери, вони теж можуть бути носіями ядерної зброї, тобто можна замість звичайної вибухівки, яку росіяни використовують, туди поставити бойовий заряд ядерний погас, і це буде вже тактичний ядерний зброй. Пане Олексію, а тут одразу уточнення. Вибачайте, що я перебуваю, даруйте. А можна якимось чином зрозуміти, що ця ракета, вона зараз несе оцей ядерний заряд? Чи це буде зрозуміло уже після? Ні, можна зрозуміти. По-перше, всі для того, щоб ракета, тактична ядерна ракета, полетіла з ядерним зарядом, треба зарядити відповідно. І переміщення, вони ж зберігаються, вони, дивіться, тут важливо, це добре, що ви так поставили питання. В стратегічній ядерній зброї бойова частина, ядерний фугас, знаходиться вже безпосередньо в ракеті, в шахті. Тобто він там знаходиться постійно. Ну, коли там закінчиться термін придатності, він 10 років, його треба замінювати, знову збагачувати уран, бо він розпадається, і бруд залишається всередині, і ланцюгова реакція може вже не відбутися. Бо це не чистий, не збагачений, а вже брудний. Тактична ядерна зброя заряджається безпосередньо перед використанням. Тобто ядерні заряди знаходяться в певних містах на зберіганні. Коли вони, якщо їх виймуть зі зберігання і почнуть переміщувати в бік кудись до того, щоб зарядити ракети, це одразу стає відомо про переміщення тих зарядів. Завдяки аерокосмічній розвідці, завдяки іншим там даним, це стає відомо. Тут його не можна провести непоміченим. Поки що інформація про те, що якісь, скажімо, це трошечки не точно, але так, щоб воно просто було зрозуміло. Зі складів переміщення в бік пускових установок чи в бік ракет, які мали би зарядитися ядерним фугасом, поки таких даних немає. Чи можна відрізнити, коли ракета вже летить, якщо прогавили, з яким воно зарядом летить, практично не можна. Пане Олексію, залишайтеся із нами в ефірі. Зараз почуємося із політологом Ігорем Петренком. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, настільки серйозна річ зміна ось цієї ядерної доктрини, про яку заявляють росіяни? І хто її має змінювати? Як виглядає ця процедура? Ініціативу, чи це буде Путін, а далі там думати, відповідно розглянути і проголосувати і так далі. Питання, наскільки це серйозно, правді. Вони можуть і зменшити порог там застосування ядерної зброї, окей, але знову ж таки є певні запобіжники.
зокрема, про ті, які казали, там, щодо позиції відповідно Китаю, на яку змушений буде реагувати відповідно Росія. Тому пониження цього порогу, це знову ж таки, скоріше за все, варто розглядати як питання підвищення ставок в певному там перемовному процесі, да, або намагання породити більше дискусій в частині там запровадження якихось санкційних механізмів проти Російської Федерації, ніж розглядати це як те, що розв'язати руки в питанні або збільшити шанси використання ядерного зброєння, будь-то тактичного чи стратегічного, але про стратегічне, тому що ми зараз точно не говоримо, а про можливо там тактичне. І тому що це питання, яке лежить в іншій відповідно площині. Ну, тобто, в принципі, вони ж не потребують якогось там особливо там дозволу, або сказати, що для них стримуючий чинник це відповідно ядерна доктрина, в якій щось там зазначається. Якщо там їх можна так прочитати, а можна і так. Та? Тому що там що таке загроза державності та, або існування Російської Федерації. Ну, я думаю, що теж може бути дуже багато різних відповідно трактувань. Тому це просто, скоріше за все, те питання, яке змусить слідкувати наших партнерів, що там відбувається, наскільки вони послаблюють, яким чином реагувати, прораховувати. Та? Тому що наші партнери, вони завжди все прораховують, ризики, які вони можуть відповідно понести. Ось. Тому, але все одно, скоріше за все, це питання якраз намагання створити певний тиск, да, або те питання, яке буде викликати якісь оці додаткові дискусії у наших партнерах і десь когось намагатися чимось налякати. Наскільки це буде успішно, це питання відкрите. А я думаю, що Російська Федерація, вона зайшла в такий глухий кут своїми погрозами, тому що погроз було дуже багато, реалізації замало. І це, звичайно, вже призводить до того, що знижує градус там страху та того, на що відповідно піти Російська Федерація. Але звичайно, що ми маємо розуміти активність такої загрози, ну і бути готові відповідно до розвитку сценарію. Але знову ж таки, для мене, в моєму розумінні думка, це питання все ж таки більше політичного тиску, політичних там торгів і питання якраз от якось змінити відповідну ситуацію. І якщо Путін розуміє, що поки що єдині погрози, які там десь якось можуть працювати, це ядерною зброєю, ну, значить він дає брязкати. Україна має свій порядок денний. У нас є формула миру, де ми говоримо про ядерну відповідну безпеку, і там у нас доволі багато думців. Тому своєю чергою, якщо Росія почне змінювати свою стратегічну цю доктрину, ядерну доктрину, перепрошую, то ми тоді, свого боку, я думаю, можемо ще залучити країни, які будуть висловлювати свою чітку позицію, яка може навіть конвертуватися в більш дієві заходи тиску на Російську Федерацію, в тому, щоб вони цього не здійснювали. І тут ми можемо ще й за Китай відповідно позмагатися насправді. Так. Дякую вам, пане Ігорю, за участь в нашому ефірі. З нами був Ігор, політолог Ігор Петренко. Олексію, до вас переадресую те саме питання. Ви, як військовий оглядач, як людина, котра безпосередньо брала участь у російсько-українській війні, котра почалася 2014 року, як оцінюєте значення ось цієї зміни доктрини ядерної російської? Ну, ви знаєте, що сказав Путін? Давайте проаналізуємо трошечки. Він сказав, що поразка у війні означає загрозу існування держави Російська Федерація, тому, а коли є загроза існування держави Російська Федерація, то вони можуть застосовувати ядерну зброю навіть як превентивний удар. Ну, це так, начебто, просто слово, але якщо трошечки глибше подивитися, то що це означає? Це означає, що ніяких перемовин, на яких хоч якось можна буде вважати Росію програвшою стороною, тобто яка програла війну, таких перемовин, хто би там не намагався це налаштувати, підготовити, якось знайти якісь компроміси. Я маю на увазі наших партнерів, Сполучені Штати, Туреччина, Європейські, ну всі, хто намагається допомогти дипломатичним засобам вирішити війну, Путін чітко сказав, ні, поразки Російської Федерації не буде. Якщо це поразка, якщо ми будемо розуміти, що це поразка, тоді це буде ядерний удар. Що це ще означає? Це означає, що він заздалегідь попередив увесь цивілізований світ, що ніякої контрибуції вони сплачувати після війни не будуть. Бо сплачує країна, яка програла війну. Відшкодовує збитки країні, яка перемогла і який агресор завдав шкоди. Якщо неприйнятна
для Російської Федерації, для їхнього керівництва поразку у війні в будь-який спосіб, то це означає, що і контрибуція, вона виникає тільки після поразки, ніякої не буде. Тобто він дав чітко зрозуміти, що програвати в цій війні він не збирається, і нічого сплачувати він за ті збитки, які наніс наша країна, не збирається. І що можливі тільки мирні домовленості на його принципах, так як він це бачить. Передача 4 областей, без'ядерний статус України, відхід, ну все, що він там, денацифікація, демілітаризація і так далі. Тобто він простими, перекладаючи на людську мову, він каже, що ми можемо підписати тільки по великому рахунку не договір, не ще щось, а капітуляція України, яка буде виконана, всі ті вимоги, які Російська Федерація до нас пред'являла ще до початку війни. Ну, це є поразка, що як би не називали. Якщо країна одна хоче щось від іншої, інша не погоджується, тоді вони нападають, і після нападу, та, що на кого напали, погоджуються на всі ці умови, які були до початку війни. Так що це означає? Це означає поразка, капітуляція. Тому, як сказав президент і головнокомандуючий Володимир Зеленський, перемоги з Російською Федерацією ніхто вести не буде, ніяких поступів реальних не буде. Тому навіть починати якісь думки проводити, просто починати щось з Росією, шукати якісь шляхи компромісу, компромісу немає тут. Пане Олексію, я попрошу вас коротко ще підсумувати з приводу того, що... А ми розуміємо взагалі, в якому стані знаходиться російська ядерна зброя? Тому що ми вже чули про їхні непереможні арсенали у вигляді там інших видів озброєння. А чи не може бути російська ядерна зброя небезпечною для самої Росії? Може. На щастя, це відповідає. Ваше слово відповідає дійсності. Справа в тому, що термін придатності ядерної зброї, він обмежений. Що це означає? Ну, ядерна зброя, період полурозпаду ніхто не відміняв. І той уран чи плутоній, який знаходиться в боєголовці, він все одно розпадається. Да, там певні стоять захисні матеріали, там рідкоземні, ну, так, що люди, які знаходяться на складах, наприклад, чи біля ракети, вони не отримують радіоактивне забруднення на себе. Але воно все одно продовжує розпадатися. Що таке, коли воно розпадається, ну, потрошечку розпадається, не так, як ланцюгово при вибухі, то те, що, на що воно розпадається, залишається в той же самій ракеті, простіше кажучи. Воно ж не виходить, не випаровується ззовні. Це означає, що той матеріал, який там знаходиться, наприклад, уран, він стає більш брудним. Він вже не збагачений. А це означає, що коли досягає певна межа забрудненості, то ланцюгова реакція не відбувається. Що таке ядерний вибух? Це ланцюгова реакція. Тобто розпадається один елемент, він розбиває два елемента, два розбиває чотири, чотири, 16, 32, 24, 64. Оце йде миттєва отака ланцюгова реакція. Якщо він брудний, він нічого не може зробити, не буде ланцюгова реакція. І от термін придатності пораховано орієнтовно 10 років. Росіяни з 91-го року не робили зміну свого ядерного потенціалу. Є оцінка, що до 70% російських ядерних ракет – це вже не ядерна ракета, а так звана брудна, не ядерна бомба, а брудна бомба. Що таке брудна бомба? Це ядерна бомба, термін придатності, якої вийшла. Вона впала, але не підірвалася, просто розкидалась там 30-40 кілограмів цього урану. Пане Олексію, тут залишається тільки прокоментувати, що ми сподіваємось на те, що ці ядерні ракети, вони зможуть зашкодити тільки агресору і більше жодній країні у цьому світі. І я хочу подякувати вам за цей ефір, за всі ваші коментарі та роз'яснення. З нами був Олексій Гетьман, військовий оглядач та учасник російсько-української війни і майор запасу. Дякуємо. Цікаве формулювання росіяни, що застосовують, про те, що коли виникне загроза їхньому державному суверенітету або просто існуванню Росії. Вон, згадай події, котрі відбувалися вихідними в Дагестані, що з таким самим успіхом можна уже бахнути ядерною зброєю по Дагестану, Махачкалі. По Махачкалі і ще двом населеним пунктам, де і діла угруповання, як воно зветься, Валіят Харасан, по-моєму, котре влаштувало теракти і в Москві, ось розгулялося і посягнуло.
посягає цілком на державний устрій Росії. Плюс найцікавіше от в цій історії, котра відбулася в Дагестані, про те, що їхні місцеві еліти не засуджують, в принципі, що співчуття вони повисловлювали тільки родинам загиблих, а так процес вони і не засмучують. Ну, слухай, це все не прямі наслідки від того, що ти запрошуєш Хамас до себе в гості на теплий прийом. Я думаю, що ми побачимо не тільки те, що відбувалося вихідними у Дагестані, а ці події, вони час від часу спалахуватимуть по всій території Російської Федерації, ми будемо пильно за ними стежити. А зараз я пропоную повернутися до теми ядерної доктрини Росії і обговорити її з Іваном Ступаком, військовим експертом та колишнім співробітником Служби безпеки України в 2004-2015 роках. Вітаємо вас! Вітаю, студія, дякую за запрошення. Раді бачити, чи можуть ядерні погрози Путіна, які лунають час від часу, і знову ми почули їх з новою силою, перешкодити подальшій активній допомозі Заходу Україні, тому що ось ця балаканина про зміну ядерної доктрини, як ви підозрюєте, чи вона може позначитися, наприклад, на поставках зброї до України? Я думаю, ні. Або можливості застосування цієї зброї? Ну, така вірогідність є, вона вище нуля. Я не готовий сказати, 5%. Вона є, завжди залишається, але якщо ми підемо до доктрини, це, щоб вашим глядачам пояснити, що таке доктрина. Це така собі конституція, це основні правила або основні підстави, коли ця зброя буде використовуватися. У кожної країни, у якої є ядерна зброя, є такий, ну, це ж не брошурка, ні, це просто перелік обставин, коли вони можуть цю зброю використовувати. Вона в першу чергу для себе, в другу чергу для зовнішніх країн, щоб всі розуміли, коли можна використовувати її. Щоб розуміли, що у Північної Кореї є два приводи для використання ядерної зброї. Це удар у відповідь та на упередження. У Великобританії одна підстава, у Франції одна підстава, у Китаю теж дві підстави, а ось у Росії п'ять. Це єдина країна в світі, у якої 5 підстав використання ядерної зброї. Це знищення ядерного щита Російської Федерації. Це екзистенційна загроза. Це використання балістичних ракет проти Російської Федерації. Тобто, чим ще раз розширити, ну, важко сказати. Хоча вони знайдуть якісь приводи, підстави, чим можна доповнити. Не знаю, удар по... Може бути історія про знищення флоту, що флот на межі винищення, Чорноморський флот. Це може бути підставою. А загалом мета яка? Залякати західних союзників, що вони відмовилися від постачання Україні важкого озброєння, далекобійного озброєння, таким чином спробувати переламати хід війни на свою користь. Пане Ступак, ви вже зазначили про те, що одним із пунктів застосування по цій доктрині є посягання на оцей ось ядерний щит. А тепер згадаємо, коли українські безпілотники, вони почали активно вражати станції ядерного раннього попередження Російській Федерації, виходить, що Путін, він отримав добрячий ляпас, і йому довелося вирішувати, що із цим робити, як продовжувати далі погрожувати, тому що за фактом якийсь із пунктів цієї доктрини ми вже трішечки і спробували порушити? Ну, давай так, українці вже декілька разів зайшли за ті червоні лінії, зробили там селфі, придбали магнітики та повернулися назад, скажімо так. Знищення антен Вороніш. Антен Вороніш – це будинок розміром антена, це частина ядерного щита Російської Федерації, він був знищений, та пошкоджений. Три одиниці з 10, на секундочку. Літак А-50 – це теж частина ядерного щита. Ту-22 – це теж частина ядерного щита. Удари балістичними ракетами по території Рейфі. Вони ж визнали Крим територією Російської Федерації. Балістика була. І що? І нічого. Тобто, дійсно, західні союзники побоюються. Але поки що і росіяни не знають, що робити з цим. Так, а західні союзники, вони побачили насправді після низки цих ударів, що, здається, це блеф? Ні, вони це побачили, але ж все одно залишається. Окей, це блеф, а якщо там буде ескалація, що тоді? Як тоді буде Путін відповідати? Згадайте, будь ласка, перші місяці війни, тиждень війни, коли Путін виступав і казав, що тільки не спробуйте вдарити по Криму, все, це буде ядерна війна. Ну, слухайте, я перепрошую, ми замахалися рахувати, скільки по Криму вже прилетіло за останні тільки тиждень. Потім була погроза. Тільки будуть удари по території Рейфі в кордон 91-го року, все, це ядерна війна.
Окей, б'ємо по Білгороду, по Алабузі, по Краснодару. І Путіна запитують на цьому, на зустрічі в Пхеньяні. Удари українців по Білгороду, це вже що? Це вже червоні лінії? Ну, що він відповідає, що ну, ми ще будемо радитись на цю тему. Окей, порадьтеся. Там про Білгород у нього ще й запиталися, чи це акт агресії, він не міг збагнути, чи це є актом агресії. Крім того, от в російських провоєнних пабліках пишуть, що хаймарси прилетіли уже по будівлі ФСБ в Курській області. Ну, ми цього не знаємо, так пишуть на їхніх ресурсах. Так що червоні лінії, як казав Пригожин, котрий якраз і задумав цей бунт рівно рік тому, що перетворилися на коричневі. Запитаюся вас, пане Іване, таку річ. Як оці ядерні розмови росіян впливають, або чи впливають вони на ядерну політику інших країн, хто мають таку зброю? Чи щось вони переймають? Чи бачите ви якісь схожі перегукування із цими речами? Давай так, я вам ретранслюю історію, мого особисте спілкування з німецькими оглядачами, де я запитую їх просто от людина до людини, тет-а-тет. Скажи, будь ласка, от в твоїй інформаційній бульбашці, ті політики, з якими ти спілкуєшся в Німеччині, як вони ставляться до погроз Російської Федерації? Чи падають вони на спинку, чи вони бояться? Що відбувається? Кажу, ми взагалі перестали вже боятися. Кажу, ну в моїй інформаційній бульбашці в німецькій, там от Берлін, там Гамбург. Ну я не знаю людей, які бояться ядерного зброєння. Так, є там частина, хто побоюється, але серед моїх знайомих такого немає. Серед політиків. О, це вже цікаво було. Що роблять зараз західні країни? Вони роблять таким чином. Всі знають, у кого є ядерна зброя на озброєнні, знаходиться, але є країни, які постійно дістають своїх складів, трясуть, погрожують. А є країни, які мовчки сидять, що не говорять. Це країни Західної Європи. Ось Західна Європа почала поступово розкривати свої запаси, витягувати озброєння, протирати пил, змащувати і показувати, що у нас, в принципі, також є. Тому що ви тут не забували, розуміли, Росія постійно брязкає, Північна Корея брязкає, а ми мовчимо. Тобто зараз от європейці будуть теж проводити навчання якісь. Як зробити так, щоб Росія менше бряцкала, щоб вони про неї весь час не розмовляли? Чи вже ніяк? Це їхня тема, на яку можна грати і крутити як завгодно? Ну, вони будуть продовжувати цю тему грати, скільки це буде можливо взагалі для них. Два варіанти. Коли вони позбудуться ядерної зброї, ну, я поки що вважаю, що він нереальний. 6 тисяч ядерних боєголовок. Ну, є такі розмови. Треба Росія забрати. Яким чином забрати? Як ці 6 тисяч забрати? Хто візьме на себе відповідальність зберігати, утилізувати? Це ж не просто, ну, давайте покладемо його, воно буде лежати. Ні, це не цукерки в серванті лежать. Зброя має таку можливість, не можливість, а характеристику, вона дихає. І фахівці кажуть, що коли у нас була ядерна зброя України, то вже прийшов час, коли вона почала дихати, і нічого не можна було зробити. У нас не було відповідних фахівців. Це ось одна історія. А друга історія – це коли клуб цих власників ядерної зброї, в першу чергу це Китай та Індія, що вони прямо чітко, це вже було, але треба нагадати, не погрожували Росії, а попередили, що зброя – це як туз. Туз, який в тебе є в кишені, але всі знають про нього, всі знають, що він в тебе є, але ти ніколи, за жодних обставин, ти його не дістаєш. Інакше ти отримаєш надзвичайно негативні наслідки, в першу чергу, від власників цієї зброї, від цього закритого клубу. Тут ще от минулого тижня з'явилися цікаві статистичні дані про цю саму ядерну зброю, про те, що країни, котрі її мають, витратили за попередній рік 45 мільярдів доларів тільки на адміністрування, на обслуговування цих всіх арсеналів, бо ви цілком праві, що вони не можуть лежати, а їх постійно потрібно підтримувати, аби вони не рванули власне, і в держателів цієї ядерної зброї. Я вам дякую за участь у нашому ефірі. Дякую. З нами був Іван Ступак, військовий експерт, та також колишній співробітник Служби безпеки України 4-го 2015 років. Ти знаєш, Віталію, Росія, власне, ми з тобою так крокуємо сьогодні темами від якихось глобальних загроз і глобальних сподівань до того, як з цим всім живуть люди в Україні. А Росія цього тижня знову завдала чергових ударів по енергетиці України, тим самим вона дуже впливає на життя звичайних українців, мирних українців, і які вимушені переживати і боротися, і миритися з щоденними відключеннями.
ці відключення тривалі, вони дуже впливають на підприємства, вони впливають на бізнес, на те, що ми бачимо на полицях магазину, і скільки взагалі, це коштує. Все на світі, і тема енергетики, і, зокрема, і наболіла для мене, бо коли я приходжу на роботу, я розповідаю історії взаємозв'язків своїх із енергетикою. У мене є вдома такий день відключення, як середа. От в середу я йду на роботу, у мене немає електрики, я повертаюся із роботи, і у мене є вдома електрика 16 хвилин. 16 хвилин задоволення і цивілізації, які залишила нам країна-агресорка, оскільки вона нашкодила. Але ж щоденні перебої з енергопостачанням, вони не лише впливають на побутові незручності. Системний дефіцит електроенергії завдає значних збитків і українському бізнесу. Автономне енергопостачання – це не панацея. Так, найчастіше для забезпечення виробничих процесів використовуються генератори, а електроенергія від них у 2-3 рази дорожча, ніж від мережі. Це може призвести до підвищення собівартості та росту цін на продовольчі та споживчі товари уже в найближчі тижні та місяці. За підрахунками журналу Forbes Україна, найбільший ціновий стрибок на третину загрожує молочній продукції. Це на 5-15% може зрости, також від 5-15% може зрости вартість вермішелі, круп, олії, борошна тощо. Слід очікувати на певне підвищення цін у супермаркетах, щоб компенсувати додаткові видатки на придбання і роботу оцих генераторів. Детальніше про те, що буде із цінами, або чи буде щось із цінами через проблеми з електроенергетикою, поговоримо із Дмитром Соломчуком, членом Комітету Верховної Ради України із питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, вітаємо вас у нашому ефірі. Яся, Віталій, вітаю вас. Ви як сприймаєте ось ці дані про катастрофічне, ну 30% це катастрофічне зростання цін через проблеми із перебоями електрики? Ну, на сьогоднішній день бізнес підлаштовується під це. Всі розуміють, що восени, зимою, коли розпочнеться опалювальний сезон, коли вже о 17:00 буде темно на вулиці, використання в населення електроенергії буде більше і можливі більші відключення. І бізнес максово, хто встановив генератори, хто встановлює, в кого працювали, от спілкуюсь з багатьма агропідприємствами, кого стояли бензинові там чи дизельні генератори, нинішній день шукають шляхів, чи кредит та власні кошти купують генератори, які працюють на газу, тому що з них електроенергія там набагато дешевша, але всі просять, якби, і зрозуміло, це рішення має бути чим швидше прийнято. В Верховній Раді вже зареєстрований законопроект, згідно якого відмінити ПДВ при розмитненні такого обладнання та візнімити, щоб на 20-25% воно для нашого бізнесу було дешевшим. А скажіть, будь ласка, от таку річ. Ми запитуємося у всіх наших експертів, котрих чуємо протягом цього ефіру, яку питому вартість у виробництві агропродукції займає вартість електроенергетики, електроенергії. Оскільки 30% зростання, це ж які мають бути витрати електрики, щоб таке зростання відбулося? Ну, все залежить від продукту, дивлячись, який продукт. Да? Якщо от візьмемо осінню, весною, там, чи от, літом, восени, якщо під овочі, та, енергоресурсів майже не витрачається. Але якщо закласти овочі в овочесховище, щоб зберегти їх там до березня, квітня, травня місяця, холодильники в овочесховищі, там, які зберігає 5-7 тисяч тонн овочів, може там споживати 300 кВт на годину. Ну, це досить багато. І зрозуміло, це потім буде лягати на вартість овочів. Якщо це випікання хлібу і печі стоять не газові, а електричні, як зараз багато де, то зрозуміло, що бо багато хтось колись прийшов саме з газових печей, не електричні, то міксери працюють і заміщати, ну, там не таке велике використання, випікати, там енергії використовується багато, і вона зачасту на рівні з вартістю муки може вартувати в буханці хліба, майже як вартість муки. Да? Все залежить від продукту саме які. Але взагалі електроенергія в будь-якому випадку в складовій, вона завжди в продуктах
кінцевого такого вже споживання становить до 20%. Пане Дмитре, магазини уже зараз стикаються із певними перебоями деяких продуктів, які їм постачали невеликі підприємства. І ці підприємства, вони не завжди можуть дозволити собі потужний генератор. Як зараз бізнес дає собі з цим раду? Ми вже зрозуміли, що держава намагається допомагати. Але чи відомо вам про такі випадки, коли фермери закривали виробництво через проблеми і говорили про те, що це просто невигідно і старатимуться знайти якусь іншу діяльність для себе, тому що це неможливо зараз для них в цих умовах працювати з такими продуктами, які швидко псуються, наприклад? Я особисто спілкуюсь з багатьма аграріями, з тисячами аграріїв в Україні щодня в різних регіонах. Щоб аграрії зачиняли виробництво, не чув. Аграрії наші такі дуже мотивовані люди, які там засіють будь-який квадратний метр землі, розмінують самі, засіють, зберуть в будь-яких умовах. І зрозуміло, ще минулого сезону багато хто на 90%, напевно, генератори встановили. Також були кучі генератори надані на багато виробництв, критичні, хто випікає хліб, там, інші продукти харчування. Були від уряду Німеччини, були від приватних фондів. Тобто від іноземних наших донорів також прийшло багато генераторів, які були надані в користування даним виробництвом. А що робити, щоб підвищення не відбулося? Чи є шляхи, як зробити так, щоб продукти не дорожчали через ці проблеми з енергетикою? Ви згадували про допомогу і західних країн, і донорів. Чи цей процес уже незворотний? На сьогодні це потрібно рахувати, з чого можна взяти найдешевшу генерацію, особливо в осінній-зимній період, коли там не буде багато сонцю, що сонячна енергія, якщо навіть акумуляторні батареї стоять, не буде давати свого результату. Да й на виробництві якби не встановиш сильно накопичуючи акумулятори там на 150, 200 чи 500 кВт. То сьогодні, що я рахував з бізнесом, найдешевше ставить генератори, які працюють на газовому метані. І там ціна майже така ж сама, як просто для юридичних осіб сьогодні. І тоді можна стабільно працювати. Пане Дмитре, а чи є зараз інші закономірні причини, які не пов'язані із відключеннями тривалими, але тим не менше впливають на цінову політику щодо аграрної продукції? Які сезонні, логістичні фактори ще існують зараз? І я знаю, що багато підприємств аграрних, вони нарікають на брак кадрів. Після електроенергії, напевно, або на рівні навіть брак кадрів – це дуже велика проблема, тому що їх реально не вистачає, особливо це стосується малих крафтових виробників, де вони не можуть виконати всі умови, переписані урядом, і вони не можуть забронювати себе там своїх там 5, 6, 3, 2 людини, як коли не мають на це можливості. І багато техніки, де навіть жнива, я знаю, комбайни будуть стоять через те, що немає операторів, які будуть на них працювати. І що стосується інших умов, погодні умови також впливають на якісь процеси. Якщо взяти останніх там 3 місяці, на Харківщині майже там не було дощів, і будуть питання Якщо взяти Західну Україну, ближче там північну частину України, останній період Поліська зона заливала сильно дощами. Люди там зазвичай садили аграрії там гектарами картоплю, і просто поля стоять залиті, і зрозуміло, що її вже передискують, і ніякої там фермерів є в те. Так, дякуємо вам, пане Дмитре, за окреслення стану справ в аграрній галузі. Сподіваємося, що галузь пройде якомога м'якше цю кризу. І, звичайно, що український споживач якомога менше відчує, що настраждалися і
тривають ці страждання через вимкнення електрики, так ще й, не дай Бог, побачити таке катастрофічне зростання вартості продукції. Дякую вам, Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, був у нашому ефірі. Ти знаєш, дуже логічно далі за курсом випливає наша наступна тема, тому що від неї напряму залежить те, якою буде стан української енергетики, а відповідно і стан українського бізнесу, його успіхи і та рівень життя наших людей. Ми поговоримо про закриття українського неба, адже ще кілька обіцяних Петріот від партнерів ми маємо отримати найближчим часом. Також чекаємо на проривні рішення щодо літаків F-16, тому коли повітряний простір над Україною нарешті отримає свій щит, поговоримо далі. Україна працює над постачанням нових систем протиповітряної оборони «Петріот». Про це заявив президент Володимир Зеленський. Нещодавно в Румунії вирішили передати Україні свою систему «Петріот». Ще одну систему «Петріот» – це ще одну систему протиповітряної оборони Україна отримує від Нідерландів. Німеччина до кінця року пообіцяла відправити Україні іще два комплекси протиповітряної оборони «Айріс-Ті». Для того, щоб закрити небо над Україною повністю, бажано мати 25 систем «Петріот» по 6-8 батарей в кожній. Про це сказав президент України в ефірі загальнонаціонального марафону. І до нашого ефіру невдовзі приєднається людина, яка безпосередньо готова відстежувати і яка безпосередньо перебуває на лінії фронту. Він міг би сказати нам ще більше, мабуть, про те, як наскільки необхідні нам системи ППО, як виглядає ешелована неба. Протиповітряна оборона, крім того, що ми почуємо і авіаекспертів. Сподіваємось, що ми дуже скоро і побачимо цю ешеловану протиповітряну оборону, яку ми очікуємо побачити в Україні. А зараз з нами на зв'язку Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім», а також політолог. Вітаємо вас у нашому ефірі, пане Кириле. Радий бачити, вітаю. Це дуже навзаєм. Останній тиждень він був щедрим на заяви про нові системи ППО від наших партнерів. Румуни пообіцяли, Нідерланди знайшли можливість скооперуватися з іншою секретною країною, яку вони не називають, щоб зібрати для України теж систему «Петріот». Після того, як ці потужні установки, вони надійдуть до України, скажіть, будь ласка, інтенсивність обстрілів на Харківщині, принаймні, знизиться, а харків'яни зможуть видихнути? Безумовно, системи «Петріот» дуже важливі. Це дуже гарна зброя проти ударів ракетами, проти ударів з повітря. Але що стосується Харківщини? Якщо на Харківщину прилітає КАП, а це найчастіше використовують і по Харкову, і по Липках, і по Вовчанську, «Петріот» не є КАП. КАП збити майже неможливо. Ось, що стосується ракет С-3, які те накидають по Харкову, вона у повітрі знаходиться, ну, такий короткий час, що теж дуже важко. Тому проти КАБів, проти С-300 є всього, лік є сьогодні, це бити по пускових установках, вбивати літаки, які запускають КАБи, а це над російською територією і по НАТО, коли вони по Чехів'яру прилітають, по Костянтинівці, по Покровську, ось години тому прилетіла десь, по Слов'янську, по Краматорську, вони теж запускають над Донецьком, тобто не виходячи в зону роботи нашої ППО. Тому тут потрібні літаки, тут потрібні ракети, щоб бити по авіабазах, по місцях зберігання цих ракет, по установках. Тобто ось так, треба наносити превентивні удари. По КАП ти не зіб'єш повітрі, на жаль. Кириле, ось коли йде річ про ці установки, славнозвісні, і про «Айрісті», і про «Петріот», як правило, йдеться про об'єкти тилові, про ті ж електростанції, про українські міста. Чи є від них користь, або чи є випадки такі часті застосування у фронтових умовах? І як вони можуть поліпшити фронтові умови? Ви цілком слушну річ сказали, що це для захисту тилових об'єктів, для захисту електростанцій. Це дуже важливо, саме це для нас дуже важливо, тому що ми бачимо, що по енергооб'єктах б'ють постійно. По ТЕС, по ГЕС, по трансформаторних підстанціях, по всьому. Енергетики відновлюються за декілька днів, працюють, дуже потужно працюють, але за декілька днів прилітає знову. І саме захист енергосистеми для України дуже важливий.
Бо ми в кризі, бо без енергопостачання безперебійного, справа не в непрацюючому телебаченні. Справа там, хтось вдома не вимкнеш телевізор, не вимкнеш кондиціонер, це таке. Але справа в водовідведенні, водопостачанні, це ж гігієна, це ж ризик захворювань, ризик виживання міста великого загалом. І Харків, і Київ, це стосується. Це підприємства, які працюють у безперервному циклі, і вони теж залежать від енергопостачання. Тому саме для захисту енергооб'єктів в селу це надважливі рішення, це дуже важливо. Бо це без, якщо буде криза в тилу, енергетична, економічна, як буде триматись фронт? А тут нам, повторюсь, нам на фронті більш потрібні все ж таки винищувачі, які будуть нищити літаки, які літають або над окупованою територією, не залітаючи до нас, або над територією Росії. Для цього потрібні літаки, винищувачі. От якраз, пане Кириле, а що ефективніше і краще може захистити саме прикордоння від ракет і бомб, літаки чи великі комплекси? Чому питаю? Тому що у мене виникає таке застереження, що розміщувати Петріот десь у прикордонні – це дуже ризиковано. Так, так. Тобто все ж таки рацію, тут краще полягатися і чекати на F-16, так? Ну, розумієте, можна збивати ворожі ракети, можна збивати, це краще, ворожі літаки. Але набагато краще одного разу завдати потужного влучного удару по авіабазі, по місцях зберігання цих літаків, по місцях зберігання цих ракет, один раз вдарити по одному об'єкту, там скільки їх є, і забути про це питання. Нема буде чого збивати нам більше. Те питання буде вирішено раз і назавжди. Пане Кириле, Сполучені Штати Америки нададуть Україні пріоритет у постачанні зенітних ракет навіть перед тими, до того ж Петріот, навіть перед тими державами, які раніше до цього вже законтрактували і розмістили відповідні замовлення ще до нас. Це йдеться і про ракети до Петріот, і, здається, НАСАМС, до НАСАМС. Я згадую той час, коли, пам'ятаєте, затримували довго допомогу, і ми не могли протидіяти ворожим атакам, тому що просто нам бракувало ракет, в тому числі і до Петріот, щоб відстрілюватися і збивати ворожі ракети. Така історія, на вашу думку, більше не повториться? І що взагалі означає таке ось революційне рішення Сполучених Штатів віддати повний пріоритет Україні? Ну, я не вважаю це революційним рішенням. По-перше, воно логічне цілком. Ну, ми читаємо з насолодою, з посмішками новини про те, що це була важка ніч для польських ППО. Вони всі піднялися по тривозі. Не кидає ворог ракети, не кидає ворог каби ані по Польщі, ані по Румунії, ані по Швеції, ані по Норвегії, ані по Фінляндії, ні по Німеччині, ні по кому. Він кидає ці ракети і бомби, і ракети виключно по Україні. Тому, звісно, система повітряної оборони має бути в Україні в першу чергу. А по-друге, ну, революційне я не бажаю. Адміністрація Байдена постійно теж робить кроки на зустріч і дає нам все більше зброї саме для того, щоб Україна мала, ну, мала можливість захиститися, але не мала можливості нападати. Тобто, ось вам ракети, але тільки ППО. Ось вам ракети для удара по наземних цілях, але не під території Росії. Це дуже добре, це набагато краще, аніж нічого. Але просто захищаючись, просто використовуючи систему ППО, ти ніколи не виграєш війну. Це неможливо. Це якби Усік вийшов би на бої з Джошуа і сказали, погибайся, ходи по рингу, але не бій у відповідь. Не бій у відповідь, чекай, доки він стомиться та впаде. Або сказали, не бій по голові. Або бій тільки, коли він заходить на твою сторону рингу. Ну, так неможливо битися. Тому ми чекаємо все ж таки на політичне рішення бити по території Росії. Третій раз кажу, ну це так і є. Бити по авіабазах, по складах зберігання, пускових установках ракет, ПРЛС. Це вирішить ці питання. І ми бачимо насправді, що останні 2-3 тижні, може трохи більше, може місяць, Україна системно дуже виносить системи ППО російські. В першу чергу радіолокаційні станції, без яких пускова установка вже сліпа. Ну і пусковим установкам теж дістається. У Криму, у Донецькій окупованій, у Луганській областях, у Ростовській, у Воронежській системи РЛС, системи ППО зносимо, буквально зносимо постійно. Для чого це робиться? Я вважаю, що це стратегічний крок у очікуванні F-16, щоб вони працювали у нашому небі та у ворожому небі без перешкод з боку російського ППО. Мені здається,
стратегічне рішення таке є. Про нього навіть з криками, зі сльозами пишуть вже росіянські воєнкори, так звані. Офіційно про це не кажуть, звісно, але військова ситуація складається саме так. Про такі бої, от, до речі, як ви розповідали, ми бачили приклади, коли люди ходили по рингу і просто падали. Зокрема, за 2 роки до повномасштабного вторгнення сини Рамзана Кадирова, я нагадаю, так ставали переможцями із єдиноборств. Про безпілотні системи, як засоби боротьби, як засоби ППО, чи є на вашому напрямку застосування, зокрема, FPV проти російських повітряних цілей? Ми вже бачили 4 відео в українських різних військових пабліках про те, як українські FPV збивають і зали, і орлани. Чи є такі застосування у вас на Часовому Яру? Я не можу сказати, наш тактичний підрозділ «Грім» – це рота вогневої підтримки, ми працюємо по наземних цілях. І так ми використовуємо FPV, і дрони, і великі дрони, і маленькі. І це дуже-дуже гарна зброя, вона стає у нагоді постійно. Ми займаємось, у нас дуже гарні пілоти. Дуже ювелірно працюють, дуже свої боєприпаси дуже цікаві, і ворогу дуже важко з нами. Саме коли ми були під Куп'янськом, саме там ми випалили ворожі позиції, і саме від Гріму вони відступали на 500 метрів, на кілометри. Потім главком Сирський казав, що там має 41-ша бригада тактичні успіхи. І зараз ми працюємо тут, на Часів'ярі, і уявіть той дефіцит снарядів, який був взимку, в березні, коли Сирський казав на початку березня про 6 до 10, про 1 до 6 снарядів у нас, у росіян. Наприкінці березня президент Зеленський казав 1 до 10 вже. Саме дрони нас виручали, саме завдяки дронам ми стримували і стримуємо цю наволоч. Пане Кириле, і ми принагідно, користуючись нагодою, дякуємо вашому спецпідрозділу і вам особисто за ваші зусилля і ваші успіхи. Але ж є ще й далекобійні дрони українські, які знайомлять нас із картою російського тилу уже на 1800 кілометрів вглиб. Там палають нафтобази, аеродроми, військові об'єкти, куди встигає передати привіт Головне управління розвідки та Служба безпеки України. Наскільки принциповим є те, що ми можемо вже самостійно завдавати таких глибоких і таких відчутних ударів Російській Федерації, не чекати схвалення від Заходу, і коли ми хочемо вразити той чи інший об'єкт? Це дуже важливо, і це було дуже гарне рішення, що СБУ свого часу зайнялося розробкою та виробництвом саме українських дронів. Саме це дозволило їм вибити російський флот, заставити його ховатись від українських дронів. Держава Україна без морського флоту, такий великий морський флот Росії у Чорному морі ганяла, як хотіла. Плюс удари по Кримському мосту, а удари СБУ по НПЗ російських цей тиждень був, мені здається, рекордним. Те визнано CNN, назвало найкращою санкцією проти російської економіки. Так виносити те, що виносять НПЗ, нафтосховища, нафтову інфраструктуру, загалом термінали, це дуже-дуже важливо. Бо без грошей неможливо воювати, і доки у Росії є гроші, вона буде воювати. Але без грошей ані Іран, ані Північна Корея, ані Китай, ніхто нічого їм не продасть. Ніхто не буде їм давати просто так щось на шару. Тому так, треба виносити їх нафтову структуру, їх газову інфраструктуру, зменшуючи кількість грошей в бюджеті, і тим самим ми зробимо їх неспроможними воювати. Це буде не швидко, звісно, але це правильний напрямок. Що каже генерал Малюк, коли керівник СБУ, переносимо війну на територію ворога. Саме так треба працювати. Кириле, а як ви оцінюєте еволюцію українських і безпілотних систем, і українських далекобійних дронів? Що вони зараз уміють порівняно із 22-м роком або і 23-м роком? Чи не перетворилися вони, як часто у нас пишуть, на суперзброю українську? Ну, розумієте, насправді так, має сенс так казати, тому що хлопці, що воювали з 14-го року, кажуть, що війна 22-го, від війни 15-16-го, саме завдяки дронам відрізнялась дуже-дуже сильно. Наприклад, завдяки Байрактарам проти них не було ніяких контрзасобів у Росії, виносили цілі колонії російської техніки. Це було дуже важливо, особливо на початку війни, саме тому Київ вони і не взяли. І багато чого не змогли зробити. Зараз хлопці кажуть, хто працює з дронами, що
ситуація з дронами і війна дронова у 24-му році геть не така вже, як була у 22-му. Тобто дуже-дуже далеко пішли вже. Але дрон – це не така універсальна суперзброя, бо проти дрона є РЕБ. Засоби радіоелектронної боротьби. Ми використовуємо їх проти ворожих дронів, вони використовують проти наших. Це дозволяє збивати з курсу, збивати приціл, саджати дрони. Тому це вже війна йде така. Війна мозгів, війна науковців. Постійно хлопці щось вигадують самі, щось розробляють державні структури, щось волонтери. І, на жаль, ворог теж постійно розвиває цей напрямок. Дрони, РЕБи. Війна дронів, РЕБи – це вже не окоп, не автомат, це війна сучасна, надсучасна. От, до речі, про еволюцію противника. Я зустрічав у західній пресі багато оцінок про те, що російські засоби радіоелектронної боротьби, зокрема рухомі, вони ледь не одні з найліпших у світі, що вони у цьому прям майстерні ці системи роблять. Що ви бачите на полі бою? На жаль, при усіх недоліках російської техніки, при всіх корупції, крадіжках, розгідяйстві росіянському, саме радіоелектронна боротьба, саме ця структура у військах, в них була досить розвинена, досить якісна і досить передова. Хтось там в них був такий, хто це розвивав. До цього вони підійшли дуже добре, і це з самого початку було для нас великою-великою проблемою. Так, на жаль, це в них найефективніший род військ. І сподіваємося, якомога швидше українські інженери і українське IT знайде вихіди, як це все подолати. Пане Кириле, я вам дякую за участь у нашому ефірі. З нами був Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім», а також політолог. І до нашого ефіру долучається ще один учасник – це Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Вітання вам. Добрий вечір, слава Україні. Героям слава. Слава. Імовірно, цього літа Україна, як ми сподіваємося, вже отримає винищувачі F-16. Вони допоможуть реалізувати, вони є багатофункціональними і допоможуть реалізувати Україні одразу кілька завдань і завдавати ударів по ворогу, і виконувати функцію протиповітряної оборони. Як ви вважаєте, пане Павле, які перспективи відкриваються перед Україною після того, як ми отримаємо все ж таки ці винищувачі, навіть якщо у незначній кількості для початку, враховуючи той факт, що віднедавна ми вже маємо право завдавати ударів і по прикордонню Російської Федерації? Нам хочеться, щоб перші ж літаки виконали все, що можливо. На жаль, так не буде. Я нагадаю, ще перед широкомасштабним вторгненням повітряних сил Збройних сил України, після тривалого дослідження, розробили візію майбутнього повітряних сил ЗСУ, де основну ставку так дійсно ставили на літаки західного виробництва, в першу чергу на F-16, ну і по підрахунками тодішніми, повторюсь, ще все до широкомасштабного вторгнення було, до 2035 року наші повітряні сили повинні були мати десь порядка 150 машин для того, щоб виконати основні завдання, які стоять перед повітряними силами. 150 машин. Найближчим часом ми отримаємо, швидше за все, в цьому році, декілька ланок, навіть не ескадрилью. Або скороченою ескадрилью, там порядка 12 одиниць, або 2-3 ланки цих літаків. А весь цей комплекс, ставиться перед ним ціла низка задач. Перше – це захист нашої інфраструктури, це протиповітряна оборона держави. Це таке ключове завдання, яке виконують і повітряні сили, авіація повітряних сил, і зенітно-ракетні комплекси. Я привожу часто приклад Швейцарії маленької, яка вирішила оновити протиповітряний захист свого повітряного простору. От вони замовили американцям 8 комплексів ЗРК «Петріот», безумовно. От маленька Швейцарія, 8 комплексів.
8 батарей. Але за швейцарськими підрахунками це лише 25% захисту їх повітряного простору. Ще на 75% їх повітряний простір має захистити 1,5 десятка F-35. От 1,5 десятка навіть F-16 закрити повністю повітряний простір України не зможуть фізично. А тут ми ще другу задачу ставимо, яка стоїть ребром зараз, тому що нам треба захиститись від російських КАБів, лінію фронта, поля бою, прикордонні міста. Ми бачимо, як прилітає по Харкову, бачимо, як ворог просувається на Донеччині завдяки саме от тим масованим обстрілам наших позицій цими фабами з УМПК, з прибором для керування і планування. Їх теж треба якось нейтралізувати. Ну і третя задача, це майже фантастична, наносити удари вглиб оборони противника, приєднатись до наших Су-24, до наших ракетоносців, тощо наносити удари по Криму і по материковій території Росії. Пане Павле, ну, коли це ми зможемо, це перспектива не найближча. Але ж дивіться, мені здається, що ми максимально наближаємо зараз цю перспективу, принаймні тим, як ми виносимо як наші сили оборони нищать сили протиповітряної оборони ворога. Уже 15 російських комплексів С-300 і С-400 в Криму буквально за останніх 1.5-2 місяці були знищені. Це робота над чим? Над розчищенням повітряного простору і підготовка до появи оцих F-16-х? Я не думаю, що це саме під F-16. Те, що знищення засобів протиповітряної оборони противника і комплексів ППО, і радіолокаційних станцій, і загоризонтних радіолокаційних станцій – це створення дійсно такого повітряного коридору для наших літаків і для ракет. Ми вже зараз наносимо комбіновані удари тими засобами, які маємо. Це і застосування протирадіолокаційних ракет «Харм», які адаптовані під МіГ-29 і Су-37. Після знищення засобів ППО ми запускаємо наші нечисельні Су-24, які є носіями вже таких легендарних «Шторм-Шадоу» і «Скальпів», які наносять удари. Ну і це і балістика, і «Хаймарси», і з ракетою «Атакмс», і наші безпілотники, які прориваються через весь Крим, навіть далі до Кавказького узбережжя, і наші ракети «Нептун», які нищать, і все прилітають і в Севастополь, нищать їхні кораблі, і в Керч, де руйнують паромну переправу, і на той бік Керченської протоки вони прориваються. Отже, тут питання не якогось вундерваффе, якоїсь однієї типу зброї, а питання вмілого, комплексного застосування всіх тих засобів, які ми маємо на озброєнні. Пане Павле, а давайте трошки поточнемо про літаки F-16, от про цифри, котрі ви називаєте. До чого я веду? По-моєму, в квітні ось в цій студії ми рахували, що обіцяних літаків, назвемо їх так, F-16, від різних українських партнерів, зокрема північноєвропейських, 64 було. Ви кажете, що Україна не отримає ескадрильї однієї, тобто 20 літаків. Ви оцінюєте це в 12. А розкажіть про ваші цифри. Звідки вони і чому такі? Чому не 64, не дві ескадрильї або 4, а чому менше однієї? Я говорю про цей рік. На наступний рік це число може подвоїтися, або нам навіть потроїтись. А за 2, 3, 4, 5 років може досягти і числа в 60,
50-60 одиниць, вже навіть більше. Бельгія приєдналася, може і 80 буде. Але отримання на озброєння F-16 – це залежить від передачі від наших партнерів літаків, а поетапна передача, в чому полягає, вони отримати мають на заміну цих літаків від американців F-35, які закриють їхнє небо. І після цього вони будуть передавати літаки українцям. Друге – це підготовка особового складу. Зараз ключовим таким питанням навіть стає підготовка льотчиків. І якщо брати безпосередньо зараз завершується підготовка, це в Сполучених Штатах і в Данії. Всього разом порядка 12 льотчиків матимемо. Ну, а так як нормальний по натівському стандарту, це два пілота змінних на один борт, то зрозуміло, що це на 6 літаків. Якщо не по стандартам НАТО, а кожен льотчик на одну машину, 12 літаків ми зможемо підняти в небо. Така реальність. І центр підготовки в Румунії, який обіцяли наші румунські партнери, він ще тільки в стадії закладки, він ще не почав готувати ні румунських, ні українських льотчиків. Він має запрацювати, щоб реально пішов потік. В Данії, особливо в Америці, підготовка льотчиків, там велика конкуренція і треба за кожне місце для нашого курсанта боротись і з американцями, і з державами-конкурентами, які готують своїх льотчиків і на F-16, і на F-35. Там зараз такий щільний движ. Отже, за попередніми розрахунками цей рік 12 машин – це було б добре. І ще поточню по цифрам, по даним, по системам ППО. От ви зазначали досвід Швейцарії, що їм потрібно 7 патріотів, і вони 20% закриють свого неба цими 7 патріотами. Ті установки 7, про котрі вже йдеться, ми не знаємо коли, але очевидно, що найближчим часом здобуде Україна, плюс IRIS-T. Настільки їх вистачить Україні, що можна ними закрити? І пропоную ще оцінити кількома словами, як еволюціонувала українська протиповітряна оборона за цей четвертий рік. От майже немає, за півроку. По-перше, ми зрештою переходимо майже повністю на західні зразки озброєння. Тому що важко знайти боєприпаси артилерійські по всьому світу для старих радянських систем, а боєприпаси для систем протиповітряної оборони, вважаю, що знайти можна тільки в двох країнах. Да? Хіба що в Білорусі, і відповідно основний постачальник Російська Федерація. У них не тільки на С-300, там декілька тисяч ракет, тому вони і кидаються по нашим містам і селам ними, як ракетами балістичними проти наземних цілей. Тож, перехід на західні системи – це був природній крок. По-друге, значне збільшення ефективності цих систем. Росіяни хваляться, що зараз в Криму вони поставили експериментальний той С-500, який буде збивати атакмуси і всі балістичні ракети. Але насправді С-500 – це розвиток, фактично модернізаційний комплекс С-300. Так, потужніші ракети, так, подальший радіус дії радіолокаційної системи. Так, ці ракети можна виносити на суборбітальну навіть орбіту, але вони за принципом дії залишаються совковими. Тобто це вибух суб...
ну, скалок великий, ну, і ці системи, який має зруйнувати ці. С-500, про які ви говорите, їх же ж не бачили ще застосування. І невідомо, чи перекинули їх до Криму. І це ще нібито і штучний такий варіант, як так, і їхні танки ці армата. Я ще скажу. І так скажу, що я так думаю, що як це як з цирконом, грубо кажучи, що виявиться, що реклама значно більше в цьому, ніж фактично. А от отримавши Петріва і ПАК-3, головне, що цей комплекс, який містить ракети в тому числі, може, протиаеродинамічних цілей і протибалістичних цілей, спеціальні ракети у нього, які кінетичної дії. І саме бойові дії в Україні продемонстрували, що це ефективна зброя протибалістичних ракет. І так, якби у нас було ще й достатньої кількості цих засобів ППО, то результат був би ще кращий. Але ми і так збиваємо і кінжали, і іскандери, і на звукові ракети, там Х-22, наприклад, чи ті Х-69 в тому числі. Отже, поцілимо, збиваємо ті ракети, словом, кількість. Так, збиваємо ті ракети і поцілимо і установки С-500. Пане Павло, дякую вам за участь в нашому ефірі. Це був керівник безпекових Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Але ще зауважу, що штучні екземпляри недооцінювати теж не варто, оскільки Україна, зокрема Нептунів, мала штучні примірники, але потопила російський флагман. Так, і продовжує Нептуни удосконалювати, тому в майбутньому, я думаю, ми ще матимемо не один доказ того, що не варто недооцінювати українські Нептуни. А ми продовжимо розмову із Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук та керівником Міжнародної асоціації малих громад. Вітаємо вас в нашому ефірі. Вітаю, друзі, радий бачити. Традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів. Навзаєм, пане Олексію. Ми також раді зустрітися знову в нашому ефірі з вами. Від початку повномасштабного вторгнення Україна і українці загалом просили західних партнерів закрити небо над Україною. Це було таке популярне прохання, гасло, яке поширювали в соціальних мережах і на міжнародних майданчиках. Уже незабаром до нас мають прибути нові установки «Петріот», «Айрісті», які нам пообіцяли наші партнери. В майбутньому чекаємо ще й на літаки. Чи можемо ми говорити про те, що станом на зараз наші партнери на третьому році війни, нехай таки, але допомогли нам все ж таки закрити небо? Чи питання залишається відкритим? Ну, допоки що питання залишається відкритим, якщо бути відвертим до кінця. Оскільки все небо не закрите над Україною, про це казали Збройні Сили України і міністри, наш президент. І ми ще потребуємо, ну, як мінімум для захисту від ворожої балістики, близько 10 систем «Петріот». Це якщо тільки говорити про балістику, а якщо говорити про повноцінний захист від крилатих ракет, особливо від кабів, які постійно обстрілюють на мирний Харків і інші міста, в них дуже коротке і швидке плече до льоту, то ми розуміємо, що до навіть захисту нашого неба по цьому компоненту ще дійсно нашим партнерам потрібно продовжувати нас підсилювати. Ну і останній компонент, скажімо, концептуальний, який ми чекаємо, звичайно, від наших партнерів, от з'явився щойно на вашому екрані. Звичайно, це літаки. Звичайно, це F-16, які обіцяним цілим рядом країн на це вже от отриманий відповідний дозвіл від Сполучених Штатів, країни-виробника. Ну і в тому числі не забуваємо про міражі французькі, які публічно під час свого виступу пообіцяв президент Франції Еммануель Макрон.
Ну, звичайно, для справедливості потрібно сказати, що все ж таки міражі – це такі більш робочі лошадки, да, якщо можна так їх назвати. Це винищувачі четвертого покоління, універсальні платформи, такі, як і F-16, для несення відповідно сучасної західного озброєння, західної зброї. От, але все ж таки F-16 в останніх модернізаціях – це вже покоління 4+, і вони, звичайно, будуть набагато ефективнішими для ураження, скажімо, як балістики, так і крилатих ракет, в тому числі і винищувачів ворога на значно більшій відстані. От якщо вже зайдуть F-16, яких ми дуже чекаємо у нашому небі, то, скажімо так, комплексний закриття нашого неба за допомогою наших партнерів тоді буде завершена. Залишиться тільки збільшувати відповідно кількість цього озброєння для більш ефективного використання. Олексію, розкажіть, будь ласка, як виглядає закрите небо? От як ми маємо дізнатися, що небо України закрито? Можливо, провести, от, приклад, із Росією. У Росії комплексів протиповітряної оборони, як здавалося, ніби в решеті дірок, але небо в них не закрите. Ми набагато вже маємо більше досвіду, ніж Російська Федерація, в закритті свого неба. Тому ми і влучаємо, да, по об'єктах військових росіян на тимчасово окупованій території так успішно і так вдало. Тому що ми розуміємо і як захищатися, і як обходити захист, мабуть, в нас наразі найпотужніший військовий досвід у всьому світі. Тому абсолютно логічно, що наші збройні сили, наші повітряні сили успішно, максимально успішно працюють по ворожим об'єктам. А направду система захисту неба, вона досить одночасно і складна, і проста. Якщо, скажімо, спрощений варіант, то на кожні, відповідно, загрози є свої відповіді. Якщо це, припустимо, шахеди, максимально ефективно з ними справляються якраз от ті самі німецькі гепарди, ще радянські тунгуски і от такі аналоги такої зброї. Використовувати проти шахеда, припустимо, той самий Іристі, який ми ще згадували, чи тим паче там, да, системи Петрія, ну це абсолютно неспівмірна і розтратницька історія. От. А вже коли ми говоримо про ракетну загрозу, да, то так, там використовується вже і NASAMS, і Арісті, і використовується середньої та великої дальності. Тобто на кожну загрозу в Україні є відповідна відповідь. На балістику наразі може успішно реагувати тільки два види озброєння. Це Петріот і це ті самі F-16, про які ми вже з вами сьогодні згадували. Ну, тобто, а складність, буквально два слова, да, складність полягає в тому, що в нас дуже велика номенклатура цього озброєння з дуже багатьох країн світу. Із Британії, із Франції, із Сполучених Штатів, із інших країн. І для того, щоб освоїти ці системи ПВО та ПРОТ, так, потрібен час, і тим паче, щоб вибудувати з різних цих систем єдину систему захисту неба, також потрібен досвід та час. Ви знаєте, пане Олексію, коли Віталій запитав, як ви собі уявляєте закрите небо, я також піймала себе на думці, що я особисто собі уявляю це таким чином, коли в українському небі вже з'явиться цивільна авіація. От тоді для мене це чисто на в такому рівні інтуїтивному закрите небо. Сподіваємось, що це станеться якомога швидше, і ми будемо максимально допомагати нашим захисникам наближати цей час. А моє питання стосуватиметься F-16 певних труднощів не стільки з постачанням літаків, а як з тренуванням пілотів. Британський ресурс The Times та американський Політіко, вони повідомили про те доволі насторожливу, як на мене, інформацію, що до кінця 2024 року в Україні може бути набагато менше пілотів, ніж навчених пілотів, які здатні керувати літаками F-16, ніж самих бортів. Чи поділяєте ви
ці перестороги, з чим насамперед можуть бути пов'язані ось ці затримки із тренуваннями українських пілотів на закордонних базах, і чи можемо ми якось форсувати ці події? Давайте з кінця, з вашого дозволу. Форсувати ми вже форсуємо на всіх дипломатичних рівнях. Ви бачите, що під час максимально потужного турне нашого президента Володимира Зеленського і до Португалії, і до Іспанії, і до Бельгії, до країн Північної Європи, він завжди був на військових базах в тих країнах, які допомагають навчати наших пілотів. І більше того, з публічної, знову ж таки, інформації, нічого не вигадуючи, ми можемо уже сказати, що цілий ряд наших як пілотів, так і працівників технічного обслуговування для F-16, вони вже готові. Але, направду, просто потрібно глибше дивитися цю історію. Для того, щоб прийняти в себе на територію F-16, потрібна серйозна захищена інфраструктура. І це не тільки системи ПВО та ПРО різного типу, які б захищали конкретні об'єкти, там військові аеродроми, але й фізичний захист цих літаків. Це все має, і до того ж, не забувайте, для F-16 має бути дуже сучасні злітні полоси. Знову ж таки, ворога також є відповідні розвіддані, і він також, в принципі, за допомогою навіть своєї агентури, а вона в Україні є ворожа агентура, з нею ефективно максимально бореться і СБУ, і Державне бюро розслідувань, але вона є. Ми маємо це констатувати. Тому всі ці комплекс заходів, вони мають відбуватися в дуже засекреченому і дуже ефективному режимі, розуміючи, що для нас кожен день важливий. Тому ця задача дуже непроста, дуже нетривіальна. І навіть розуміючи, що цілий ряд країн готові нам уже надати ті F-16, вони мають розуміти, що ця передача не буде даремною. Адже якщо десь якогось технічного працівника не донавчили, це може призвести до загибелі людей і до знищення техніки. Або не допрацювали з інфраструктурою, може відбутися, на превеликий жаль, те саме. Уявіть собі, прилетіли там 10, 20, 30 F-16 на недопрацьований військовий аеропорт з недозапущеною інфраструктурою і з недозакритим небом. І росіяни там через масову атаку знищують там в один день всі ці там 30 бортів. Це ж така маленька катастрофа свого роду. Тому, ви знаєте, я б не поспішав, і наші військові, і наші дипломати, і наші партнери роблять все для того, щоб все відбулося максимально ефективно і, скажімо так, щоб наш ворог про це дізнався вже, коли літаки будуть в нашому небі. Тому тут нікого не потрібно підганяти. Дивіться, тут цікава ремарка про підганяти і про час. Скептики і в тих же ворожих телеграм-каналах і ЗМІ виписують, що в Україні ледь не кожного місяця анонсують, що F-16 уже з'являться в українському небі. А коли дивитися наші пабліки полегші, які не зарегульовані законодавством і ні перед чим не відповідають, то F-16 уже і кружляють над Васильковим, над Білою церквою, над Львовом і над усім на світі. Як українському суспільству прокомунікувати це, що у нас кожний місяць хтось або європейські політики, або, можливо, і всередині країни анонсують, що вони вже будуть ось скоро, а їх нема? Ми маємо розуміти і, мабуть, вчергове доносити це до наших шановних громадян, що в нас війна. А війна – це туман війни одночасно. І ми його так само маємо напускати для ворога, так як і ворог напускає його для нас.
Це абсолютно нормально, коли в різних засобах масової інформації подається абсолютно іноді протилежні позиції для того, щоб ворог не зрозумів направду, що відбувається. Чи є вже ці літаки, чи немає цих літаків, чи відповідає кількість пілотів і технічних працівників відповідно бортам, які будуть направлятися чи вже на територію України. Тому нашим громадянам потрібно тут не намагатися шукати істину, або тим паче шукати в цьому якусь зраду, а просто розуміти, що кожен в нас на своєму місці зараз має робити і робить максимум для нашої перемоги. І F-16, повірте, уже дуже скоро з'являться в нашому небі, і це вже всі скоро побачать. І тут, знаєте, найцікавіша річ, яка ми на початку цієї розмови говорили про те, що, ну, експерти в нашому ефірі говорили про те, що Україна здобуде 12 літаків, може 15, а от уявляєте, за тиждень, другий або за кілька днів їх всі будуть 45, і як усмажать по прикордонню або вже і за кордонню українському. Буде цікавий варіант. Ну, і у всякому випадку, із тієї кількості країн, хто скільки обіцяє, десь приблизно стільки бортів ми очікуємо в першій хвилі. Але ми маємо розуміти, що будуть і інші хвилі, оскільки ці літаки все одно зараз проходять максимальне технічне обслуговування для того, щоб передати в наступні хвилі вже повністю доведені до бойового стану літаки. Тому я думаю, що направду F-16-х буде достатньо, коли всі наші партнери виконують всі свої зобов'язання. Пане Олексію, і тут у мене постає питання ще, яке стосується посилення протиповітряної оборони потужними установками «Петріот», про які ми вже згадували з вами. Нідерланди цікаво проявилися в цьому плані. Вони, ця країна, здобула для нас «Петріот», скажімо так, зібрала його, скориставшись допомогою і підтримкою іншої анонімної держави, яка, ну, мабуть, побоюючись реакції Росії, не бажає називати своє ім'я. І виходить, що системи «Петріот» можна збирати по всьому світу, по шматкам, частково, як пазлик їх складати. Тут питання політичної волі. Це гарний приклад зі сторони Нідерландів. Як ви думаєте, чи можуть інші країни долучитися до відносно невеликої країни і спробувати також посилити свої зусилля і позбирати ось ці установки по світу для нас іще? Це чудовий приклад від Нідерландів. І, до речі, потрібно відзначити, що Нідерланди з самого початку дуже ефективно допомагають Україні і фінансово, і політично, і в тому числі літальною зброєю. Тут є, звичайно, невеличкий і політичний контекст цього питання. Оскільки прем'єр-міністр Рютте не один раз вже був в Україні і завжди максимально займає таку радикальну проукраїнську позицію, оскільки в тому числі мотивований заняттям посту генсекретаря НАТО. І вже, в принципі, абсолютно очевидно, що він таким буде. А для того, щоб максимально підвищити, відповідно, свій рейтинг в цьому політичному, в тому числі, протистоянні, звичайно ж, Нідерланди завжди було в такому одним із фаворитів передачі Україні, відповідно, новітніх систем озброєння. І практика такого зібрання систем «Петріот», тому що система «Петріот», ну, хто не знає просто, це ж не одна пускова установка, як от показано зараз на екрані. Це цілий ряд розгалужених установок, от зараз вас показується на екрані, в них до 10 пускових установок, в них є окрема система радіолокаційна і окрема, відповідно, штабна машина. Тобто це цілий комплекс, який при бажанні, по великому рахунку, дійсно можна збирати і частинами. Тому що, в принципі, я думаю, що немає проблем з
того, щоб деякі частини, якісь наші партнери зі своїх систем Patriot могли передати тим самим Нідерландам, а вони їх не передали нам. Це круті практики, це новітні практики, це проривні, якщо хочете, практики, і за це ми дякуємо нашим нідерландським партнерам. Там цікава ще заява була прем'єр-міністра Нідерландів у цьому контексті. Він заявив, гроші у нас є, покажіть, де купити Patriot для України. Олексію, дякую вам за участь в нашому ефірі. З нами був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, а також керівник Міжнародної асоціації малих громад. А поки ми чекаємо на чисте небо і поміж повітряними тривогами українці продовжують навчатися, здобувати освіту, вони продовжують розвивати свої професійні навички, шукати свої професійні сильні сторони, перекваліфіковуватися і працювати на перемогу. Кількість вакансій в Україні цього року зросла. Це констатує Державна служба зайнятості України. Найвищий попит на висококваліфікованих працівників. Зокрема, на тих, які можуть працювати із спеціальними машинами та устаткуванням. Багато вакансій в торгівельній галузі та у сфері послуг. Найбільше вільних вакансій на сході та півдні України. Дослідження Національного банку показало, що попри міграцію людей, які виїжджають з прифронтових регіонів, місцевий бізнес намагається зберегти підприємства і шукає нових працівників. Експерти ринку праці вважають, що молодь варто більше залучати до навчання в профтехучилищах, технікумах та коледжах, де готують спеціалістів із технічних професій, на які завжди є попит. Про освіту і ринок праці поговоримо детальніше з Тимофієм Миловановим, президентом Київської школи економіки, а також міністром розвитку економіки 2019-2020 років. Тимофію, вітаємо вас в нашому ефірі. Ми от навели приклад про те, що в Україні побільшало вакансій і значно побільшало. Як охарактеризувати це явище? Це добре чи погано? Чи це має насторожити, що в Україні їх так побільшало? Вакансії – це добре. Безробіття – це погано. От, вакансії – це означає, є пошук, є зростання ринку. І зараз дійсно рівень вакансій знаходиться близько 90% до воєнного. В червні 2024 року вакансії складають 90% від червня 2021 року. Це гарні новини. Це означає, що бізнес набирає людей. Тепер, безробіття у нас 15,3% зараз на початку літа. І це досить значна цифра. Тобто, що це означає? Це означає, з одного боку, є вакансії. Вакансії приблизно такого рівня, як були до війни. З іншого боку, люди шукають роботу і не можуть її знайти. От, странно, дивно. Що це означає? Означає, що у людей, які шукають роботу, немає тих навичок, які потрібні роботодавцям. І це означає, що потрібна професійна освіта, освіта профтехнічна, освіта для дорослих, вища освіта. Розкажіть, будь ласка, як це виправити? Це виправляється освітою, чи виправляється спеціальними державними програмами підтримки, чи поверненням людей в Україну? Яким чином нормалізувати? Дійсно, от для повернення людей в Україні дослідження, нещодавно було дослідження компанії «Градус», показують, що на першому місці стоїть питання навіть небезпеки. Безпека стоїть на другому місці. На першому місці стоїть питання роботи. Десь на третьому, четвертому місці стоїть питання для людей. Зрозумілості мобілізації, якісь інші речі, пов'язані прямо з армією, з війною. От, але на першому місці робота, наявність роботи. От як це виправляти? Що відбувається? Зараз багато потреби для високотехнічних професій, для професій інженерних, наприклад, для професій, які знають сучасні технології або мають сучасні навички, з якими компанії можуть працювати на європейському ринку. І не у всіх такі є навички, не у всіх є така освіта чи підготовка. Це виправляється дійсно і державними програмами, і деякі з них вже починають залучатися, і фінансуванням під такі програми. Наприклад, на Берлінській конференції було оголошено програма Євросоюзу про близько 700 мільйонів євро підтримки саме для перекваліфікації. От, і зараз багато буде і USAID-ів, тобто американського фінансування для таких програм і так далі. Тут мають бути і приватні ініціативи, і ініціативи роботодавців, і ініціативи держави. Тобто розпрацювати треба всім разом.
А чи готові роботодавці платити самостійно за кваліфікацію своїх працівників, за перекваліфікацію, за додаткове навчання своїх людей, щоб закрити ті вакансії, які для них є конче необхідними, без яких роботи просто не буде? І в цьому ж контексті, чи буде поки і надалі зберігатися тренд на певну фемінізацію ринку, якщо можна так сказати? Адже жінки зараз займають чоловічі вакансії і перекваліфіковуються якраз часто на чоловічі професії. У нас є дійсно така тенденція, що відбувається фемінізація. З одного боку, це добре, тому що вирівнюється те викривлення, яке було до війни, та дискримінація проти жінок. Хтось вважає, що її нема, дані показують, що вона є і в зарплатах, і в позиціях. Це все змінюється. От, наприклад, нещодавно я прямо в соцмережах бачив такий нагулявший пост, де людина казала, ну, ха-ха-ха, хто ж жінки на воді в фур, це ж дуже смішно. Ну, не дуже смішно, тому що в Америці це рівна професія, і на ній багато жінок заробляють такі самі гроші, як і чоловіки. Да? А в Україні це чомусь смішно. Да? Але є і погані симптоми. Погані симптоми, ну, реальні симптоми, погані симптоми, що деякі чоловіки не хочуть повертатися через армію. Деякі чоловіки в армії, окей, це все правильно, а деякі чоловіки ухиляються. Ухиляються в тому плані, що вони прям з системи пропадають. Да? Вони або ховаються, або тільки за кеш працюють, за готівку, да? Намагаються не привертати до себе уваги, навіть карточки не мати в, ну, той самий там в банку, да, користуються карточкою жінки. От такі приклади конкретні є. І через це у нас дійсно чоловіків в офіційній системі стає менше. І це погано, але з часом це виправимося. Ми також бачимо тенденцію, що роботодавці починають залучати іноземців, гастарбайтерів, так сказати, да, особливо в будівництві такі є тенденція. Ну і чи готові роботодавці вчити своїх співробітників, платити за їхню освіту, за підвищення кваліфікації? Абсолютно. Ми це бачимо в нашій бізнес-школі, ми це бачимо в запитах від уряду допомогти з таким навчанням. Роботодавці сьогодні дуже-дуже зацікавлені, як мінімум ті, які хочуть бути конкурентоспроможними і йти в Європу разом з нашою євроінтеграцією, ті зацікавлені, так. А чи бачите ви, пане Тимофію, у контексті мобілізаційних процесів, у контексті того, що Збройні Сили України необхідно поповнювати і матеріальним ресурсом, грошима, і людським ресурсом, якийсь баланс, тобто прийнятний механізм економічного бронювання, який може бути задіяний, щоб забезпечити військо? Адже це досить чутливе питання, тому як до нього знайти підхід? Ну, знов-таки, дослідження теж робила компанія «Градус», показують, що люди дуже-дуже негативно сприймають тему такого економічного бронювання. Да? Тому що це люди тоді кажуть, що багаті не воюють, а бідні воюють. І це несправедливо. І також військові кажуть, я ж був раніше високого рівня професіоналом, наприклад, працював в енергетичній компанії чи в ІТ, а тепер, значить, що, мені можна повернутися, просто заплатити податки? Ну, мені ж не дозволять демобілізуватися. Це виглядає несправедливо, і тому є певний супротив дуже сильний. Тут це питання навіть не стільки політичне, скільки суспільне, але ви праві. З одного боку, потрібно платити податки, а з іншого боку, потрібно, щоб були люди в армії. І те потрібно одночасно, і на те не вистачає ні людей, ні економіки. Але, ну, знайдуть рішення. Тимофію, от ви наголошуєте на дисбалансах, котрі виникають на українському ринку праці, про проблеми, які потрібно вирішувати, які із війною постають і постають. А що відбувається із зарплатним фондом? Чи зростають зарплати, чи зростають доходи? В яких галузях найліпше почуваються працівники зараз? Неоднородно. Десь зростають, десь навпаки, і безробіття може навіть більше бути. Ну, якщо ми поговоримо, ну, нові технології, навіть без війни, да, без питання війни. Там, де є, наприклад, штучний інтелект може замінити там перекладача чи копірайтера, там, в принципі, особливо на початкових рівнях, на джуновських таких позиціях, попит може зменшуватися. Але будь-який попит на людину, яка професійна, яка висококваліфікована, яка ініціативна, у якої гарна робоча етика, якій не потрібно за нею слідкувати, вона сама проявляє ініціативу, вона швидко вчиться, швидко все схватує, да? Має якісь конкретні знання в конкретних галузях, да? Тобто не прогуляла університети чи
профтехосвіту, а навчилася там реально і продовжує вчитися, да? Гнучка, доброзичлива, не вигорає або намагається підтримати всіх. Отакі люди сьогодні, ну прям на ціну, ну я не знаю, золота чи алмазів, чи біткоїнів. Да? Тобто таких людей шукають. Там зарплати дійсно зростають в рази. А от у людей, які, наприклад, не мають таких навичок, або не вміють бути професійними, або мають дуже обмежені професійні навички, там є проблеми, так. Да. Ви ще підкреслили таку тенденцію, як залучення мігрантів в українській галузі і на ринку праці. Куди саме залучають найбільше мігрантів і звідки вони приходять? Ну, ті самі, котрих називають гастарбайтери. Ну, так. Да. Ну, по-перше, така назва, вона не дуже стимулює, вона ображає людей, а нам міграція робоча потрібна. І це, якщо у нас ринок труда праці, перепрошую, перегрітий, да, не вистачає людей, то тоді іноземців можна запрошувати. Да, їм не грозить мобілізація, вони будуть працювати. От, і це вони, звісно, в більшості будуть працювати ну, на початку, де найлегше це все зробити, на менш кваліфікованих професіях. Да. Тобто, от, чому це будівництво, але таке базове будівництво. Те саме десь в агро це може відбуватися. Там, де потрібна тимчасова робота. Да. Але з часом ми побачимо, що іноземці будуть з'являтися і на ринку висококваліфікованих. Насправді ми вже це бачимо. У нас в Київській школі економіки зараз десь третина викладачів є іноземцями, і деякі з них переїхали до нас на повну роботу під час війни. Тобто такі процеси теж існують. Тобто український бізнес готовий залучати низькокваліфікованих, а платити більші гонорари для висококваліфікованих, поки український бізнес не може. Ні, може, але українцям намагаються платити, да? Але з часом будуть і іноземцям. Да? Зараз тенденція така, що намагаються висококваліфікованих все ж таки брати українців. Да? Це там, де вже конкретно взагалі нема людей, там беруть. Тобто, ну, не можна так казати, що є і культура, і тому, що з ними легше працювати, ми всі розуміємо один одного, але це починає змінюватися. Але все ж таки, оцей міграційний шлях заміщення робочої сили, він є органічним, він є нормальним для економіки в такому стані, як українська. Чи маємо ми усвідомити, що ці процеси будуть масштабуватися? І також навздогін ще питання з приводу того, ми розуміємо, що люди, які приїздять до України, наприклад, із Пакистану, Індії, Непалу, вони на низькокваліфікованих посадах отримують менші зарплати, ніж українці, це вже було зазначено. А чи демпінгують потім українські зарплати через це? Ні, я не думаю, що демпінгують. Я думаю, що тут певна є дискримінація з точки зору роботодавців, але ринок це вирівняє, да? З часом. Бо людей просто буде не вистачати. Особливо, коли піде відновлення після війни, на таких професіях там дуже-дуже багато людей потрібно. Вже зараз ми бачимо, що в будівництві там вартість квадратного метра зросла і через вартість матеріалів, і через вартість людей. Тобто це буде процес відбуватися. Чи це є органічний процес? Так, він є органічний. Чи є йому якісь культурні бар'єри? Є. Ми маємо на це дивитися відкрито. І коли будуть випадки, якісь там дискримінації чи навіть расизму, то з ними говорять. Вони не кругом будуть. Суспільство у нас толерантне в якихось часів, в якісь ні, консервативне. Але з цим треба буде працювати. І тут ще підштовхує аспект такий демографічний. Тому що нам, Україні, треба буде і відбудовуватися, і розвиватися. Але демографічна ситуація у нас досить погана. І навіть як там не придумає якісь механізми покращення народжуваності, навіть сьогодні, це, ну, це буде через 20-30 років ці люди попадуть в ринок праці. Да? І не факт, що щось таке працює, да? Тому що намагалися інших країн робити. От. Я не оцінюю морально питання там, стимуляції, ну, там, демографії, але ця проблема така є. Тому нам, ми будемо бачити бажання роботодавців брати іноземців в наступні 10-20 років. Так, пане Тимофію, це зрозуміло, тому що не одна країна переживала в якихось кризові моменти саме підкріплювалася допомогою іноземних мігрантів в плані робочих рук, тому будемо просто стежити за цими процесами. Ми дякуємо вам, пане Тимофію, що ви долучилися сьогодні до нашого ефіру. Це був Тимофій Милованов, президент Київської школи економіки та міністр розвитку економіки у 2019 та 2020 році. А найліпший стимул до народження і до відновлення
захоплення України – це вигнати російські війська із території України. Тоді буде і прогнозоване майбутнє, і, зокрема, українське військо зможе повернутися додому для того, щоб розвивати країну, розвивати свою родину. А знаєш, зможуть повернутися українці, які зараз перебувають за кордоном, на яких ми чекаємо, щоб вони також розвивали українську економіку і допомагали нам рости та відбудовуватися всі разом. Тому ми дякуємо сьогодні нашим глядачам за цей ефір. Спасибі, що були з нами протягом цих годин. Для вас працювали Яся Лепка та Віталій Школьний.